Третє. Автомобіль та його водій – два. «Повертаєте у фірму? Чи їдемо кудись інде?» – спитав водій. «Той самий, який привіз мене сюди, але тепер трошки привітніший. Напевне, в нього вдача така – легко сходитися з людьми». З насолодою розсівшись на просторому сидінні, я подумав, куди мені краще податися. Повертатися у контору я не збирався. Від одної думки про те, що доведеться щось пояснювати, заболіла голова. Я навіть не уявляв собі, як мав би це зробити. А крім того, у мене відпустка. Однак і їхати відразу додому не хотілося. Мені здавалося, що перед тим, як повертатися додому, бажано подивитись на нормальний світ, по якому нормально ходять на своїх двох нормальні люди. «Сіндзюку, західний вихід», – сказав я. Наближався вечір. Тому дорога до Сіндзюку була страшно переповнена. В якийсь момент автомобіль майже переставав рухатись. Здавалося, став на якір, мов судно. І лише іноді він пересувався на декілька сантиметрів. Наче підхоплений якоюсь хвилею. Я почав думати про швидкість обертання землі. Цікаво, скільки кілометрів за годину пролітає оце шосе в космічному просторі. Я спробував у голові підрахувати, але так і не збагнув. Рухається воно швидше від кавових чашок у парку розваг, чи ні? Взагалі, ми багато чого не розуміємо в цьому світі. Нам лише здається, що розуміємо. Якби прилетіли інопланетяни і запитали, слухай, з якою швидкістю обертається екватор, я страшно розгубився б. Мабуть, я навіть не зумів би пояснити їм, чому після вівторка настає середа. Вони сміялися б з мене. Я тричі прочитав «Братів Карамазових» і «Тихий Дон», і навіть «Німецьку ідеологію» один раз. Я пам'ятаю число пі до 16-го знаку після коми. І все одно вони з мене сміятимуться. Мабуть, сміятимуться. Умруть від сміху. «Музику послухаєте?» – запитав водій. «Якщо можна», – відповів я. І залунала всередині автомобіля балада Шопена. Атмосфера стала урочистою, як на церемонії одруження. «Слухайте», – спитав я водія, – «а ви знаєте число пі?» «Ви маєте на увазі 3,14?» «Саме так. І скільки знаків після коми можете пригадати?» 34, пам'ятаю», – просто сказав водій. 34? «Чого б ні, якщо є один простий спосіб запам'ятати. А що?» «Та нічого», – пригнічено відповів я. «Байдуже». Поки якийсь час ми слухали Шопена, автомобіль просунувся ще на кілька десятків метрів уперед. Водії автомобілів і пасажири автобусів навколо нас дивились на наш лімузин, як на якесь чудовисько. Навіть знаючи, що крізь його вікна, зроблені із спеціального скла, зовні нічого не видно, під чужими пильними поглядами я почувався не дуже затишно. «Ого, який страшний затор!» – сказав я. «А вже ж!» – погодився водій. Але так само, як після ночі настає ранок, скінчиться колись і ця дорожня перешкода. «Правду кажете», – сказав я. «Та хіба це вас не дратує?» «Звичайно, і дратує, і завдає прикрощів. Особливо, коли поспішаєш. Мимоволі починаєш нервуватись. Однак я намагаюся завжди думати, що все це – випробування для нас, інакше кажучи, що нервування – визнання своєї поразки. Усе це звучить як релігійне пояснення дорожніх заторів. Так я ж християнин. До церкви, щоправда, не ходжу, але в душі давно християнин. Он що, протягнув я, та чи немає суперечності в тому, що християнин служить водієм у вожака правих? Шеф – чудова людина,
Серед тих, кого я в житті зустрічав, він для мене другий після Бога. То ви і з Богом зустрічались? Звичайно, щовечора розмовляю з ним по телефону. Але ж... Почав я і розгубився. У голові наставав безлад. Але ж якщо всі почнуть телефонувати Богові, лінія може виявитись зайнятою, хіба ні? Скажімо, як телефонний номер довідкового бюро пополудні. О, цим не треба перейматись. Бог всюди сущий. Навіть якщо йому одночасно зателефонує мільйон людей, він говоритиме з кожним окремо. Я цього не зовсім добре розумію. Та хіба це загально визнане тлумачення, так би мовити, з теологічного погляду? Я радикал, а тому не в ладах з церквою. Зрозуміло, сказав я. Автомобіль просунувся ще на метрів 50. Я затиснув у губах сигарету і вже намагався прикурити. Як раптом уперше помітив, що тривалий час тримаю в руці срібну запальничку. Ту саму виробництва фірми «Дюпон» з овечою емблемою, яку мені показував секретар шефа. Я мимоволі забрав її із собою, і тепер вона лежала в моїй долоні настільки звично, що здавалося, була тут від самого мого народження. Це була бездоганна річ як на вагу, так і на дотик. Подумавши трохи, я вирішив залишити її собі, бо хто ж бідканеметься, якщо загубить запальничку, чи що? Я кілька разів відкривав-закривав кришку, прикурив і засунув запальничку в кишеню. Натомість у кишеньку на дверцятах автомобіля кинув свою стару фірми «Біг». «Кілька років тому я дізнався від шефа», – раптом сказав водій. «Що?» «Телефонний номер Бога». Я тихо зітхнув. «Невже я збожеволів? А може вони?» «Шеф тільки вам по секрету сказав». «Саме так. Тільки мені і тобі під великим секретом. Чудова людина». «А що, ви теж хочете знати?» «Якщо можна», – відповів я. «Тоді слухайте. Токіо, 945, стривайте», – попросив я і, добувши ручкою з блокнотом, записав номер. «А таким, як я, можна давати?» «Можна. Давати кожному не годиться, але ж ви, здається, порядна людина». «Спасибі за добре слово», – сказав я. «Однак про що, власне, можна говорити з Богом? До того ж, я не християнин». «Гадаю, це не так важливо. Можете щиросердно розповісти про те, що вас хвилює і мучить. Бог не нудьгуватиме і не глузуватиме з вас, навіть якщо скажете якусь нісенітницю». «Дякую, я зателефоную». «От і добре», – сказав водій. Автомобіль плавно надав швидкості, і спереду почали з'являтися хмарочоси Сіндзюку. Решту дороги ми проїхали мовчки. Четверте. Кінець літа і початок осені. Коли автомобіль прибув до станції Сіндзюку, місто вже поринуло у легку темно-синю вечірню темряву. Віщуючи кінець літа, верткий вітер шмигав між будинками і колихав спідничками дівчат, які поверталися з роботи. Підбори їхніх босоніжок вистукували своє цок-цок-цок на кахельних плитках тротуару. Я піднявся на верхній поверх висотного готелю, зайшов у просторий бар і замовив банку «Хайнекена». Поки принесли пиво, минуло хвилин 10. Увесь цей час я сидів у кріслі, підперши щоку рукою і заплющивши очі. У голові не було жодної думки. При заплющених очах я почув шум, наче сотні карликів підмітали в голові віниками. Час минав, а вони не збирались закінчувати свою роботу, і ніхто з них навіть не думав користуватися цовком. Принесли пиво, і я за двома ковтками спорожнив банку. Потім з'їв усю тарілочку арахісу. Шурхоту віників уже не було чути. Я зайшов у телефонну кабіну поряд з касою і спробував зателефонувати до своєї подружки з чудовими вухами. Однак її ніде не було. Напевне, вийшла кудись повечеряти. Вона ніколи не харчувалася вдома. Я набрав номер своєї колишньої дружини –
Але після другого дзвінка передумав і поклав трубку. Як добре подумати, то я не мав про що з нею говорити, а до того ж не хотів чути звинувачень у бездушності. Більше не було кому дзвонити. Серед 10 мільйонів людей, які вештались по місту, я міг поговорити по телефону лише з двома. Крім того, одна з них – моя колишня дружина. Я поклав 10-ієнову монету в кишеню і вийшов з кабіни. А тоді в офіціантки, що проходила мимо, замовив 2 банки Хайнекена. День закінчувався. Здавалося, що такого безмістовного дня в моєму житті не було ні разу. Адже останній день літа мав би вирізнятись хоч якоюсь своєю принадою. Однак цей минав, немов у собаки на шворці, якого смикають у всі боки. За вікном розпривалась холодна пітьма початку осені. Повсюди на землі тяглися ряди жовтих міських ліхтарів. А зверху здавалось, ніби вони так і ждуть, щоб по них хтось пройшовся ногами. Принесли пиво. Відкривши першу банку, я згріб у жменю зернята арахісу з другої тарілочки і заходився їсти їх одне за одним. За сусіднім столом 4 літніх жінок, які поверталися з уроків плавання, про щось теревенили, попиваючи різнобарвні тропічні коктейлі. Один офіціант стояв нерухомо, як стовп, і лише голову повертав, щоб позіхнути. Інший пояснював меню американському подружжю середніх літ. Я з'їв увесь арахіс і висушив 3-ю банку пива. Після 3-ї банки пива робити не було чого. Із задньої кишені лівайсів я витягнув конверт, відкрив його і взявся рахувати одну за одною 10-тисячні банкноти. Обгорнута паперовою стрічкою пачка новісіньких банкнот скидалась швидше на колоду карт. Не встиг я дорахувати до половини, як різко заболіли руки. На цифрі 96 підійшов офіціант, прибрав порожні банки і спитав, чи принести ще пива. Не відриваючись від банкнот, я мовчки кивнув. Ставалося офіціантові байдуже, що я рахую купу грошей. Коли, нарахувавши 150 банкнот, я вклав пачку в конверт і запхав у кишеню джинсів, принесли пиво. Я розправився ще з однією тарілочкою арахісу. І після того задумався, чого це я такий ненаситний? Відповідь була тільки одна – я зголоднів. Якщо подумати, то на сніданок я з'їв лише шматок фруктового кексу. Я покликав офіціанта і попросив показати меню. Омлетів не виявилось, а були бутерброди. Я замовив бутерброд з огірком і сиром. На додачу мені запропонували картопляні чіпси і квашені огірки. Від чіпсів я відмовився, а квашених огірків попросив 2 порції. Потім запитав, чи немає в них гострозубців для обрізання нігтів. Звісно, гострозубці в них знайшлись. Чого тільки немає в барах готелів. Одного разу в такому барі я навіть позичив французько-японський словник. Я поволі пив пиво, поволі розглядав нічний краєвид, поволі обрізував нігті над попільничкою, ще раз подивився за вікно і відполірував нігті. І так до пізньої ночі. Взагалі-то я вже сягнув ветеранського рівня у тому, як згаяти час у великому місці. Звучномовця, вмовтованого в стелю, вигукували моє ім'я. Спочатку воно не здавалось моїм. Через кілька секунд після того, як оголошення скінчилося, я поступово почав усвідомлювати, що сказані слова чимось дотичні до мого імені, аж поки нарешті в моїй голові воно справді таки стало моїм. Я подав знак рукою. Офіціант приніс мені радіотелефон. «Плани трохи змінилися», – сказав знайомий голос. Стан шефа раптом погіршав. Часу вже не лишилось. А тому скоротився ліміт часу і для тебе. Який він тепер? 1 місяць. Більше чекати ми не зможемо. Якщо впродовж місяця вівця не знайдеться, тобі кінець. Тобі вже не буде куди повертатися. Місяць забраніло в моїй голові. Однак у ній був такий безлад, що загубилось правильне уявлення про час. Здавалося, що вже неважливо, скільки місяців – 1 чи 2. Хіба не однаково, якщо взагалі немає критеріїв щодо часу, потрібного для пошуку вівці.
«Як це ви дізнались, де я?» – здивувався я. «Нам відомо практично все», – відповів секретар шефа. «Крім того, де шукати вівцю?» – сказав я. «Саме так», – відповів він. «В усякому разі, швидко ворушися і не марнуй часу. Раджу тобі не забувати, в якому становищі ти опинився, бо ти сам винен, що загнав себе в нього». Це була чиста правда. Винявши з конверта першу 10-тисячну банкноту, я оплатив рахунок і спустився ліфтом на землю. Як і раніше, по землі ходили нормально, двома ногами, нормальні люди. Але від такої картини мені вже не могло полегшати на душі. П'яте. 1 до 5 тисяч. Повернувшись додому, я виявив у поштовій скринці разом з вечірньою газетою 3 конверти. В одному містилося банківське повідомлення про залишок на рахунку. У другому – запрошення на явну нудну вечірку. А в третьому – рекламний листок центру старих автомобілів. Якщо продасте старий і натомість купите новий автомобіль вищого класу, то ваше життя посвітлішає, було написано в листку. «Обійдуся без ваших порад», – подумав я. Всі 3 листи склав докупи, розірвані навпіл, жбурнув у кошик для сміття. Я добув з холодильника сік, налив його в склянку і сів пити за кухонним столом. На столі лежала записка від подружки. «Їду їсти, повернуся не пізніше 9:30. Електронний годинник на тому ж столі показував 9:30. Поки я дивився на нього, на ньому з'явилась цифра 31, а трохи пізніше – 32. Надивившись до несходжу на годинник, я роздягся, заліз під душ і вимив голову. У ванній кімнаті було 4 види шампунів і 3 освіжувачі волосся. Бо щоразу, коли подружка ходила до супермаркету, накуповувала всякого дріб'язку. Як тільки зайду у ванну кімнату, відразу побачу щось нове. Самого крему для гоління я нарахував аж 4 види, а зубної пасти – 5. Якщо поставити їх одне за одним, то вийшов би довжелезний ряд. Коли я вибрався з ванни, натягнув на себе шорти для бігу під тюбцем і футболку з короткими рукавами. Липке відчуття неприємності зникло, і настрій нарешті став бадьорим. О 10:20 вона повернулась додому з пакетами в руках із супермаркету. У неї така звичка – ходити туди поночі. У пакетах були 3 щітки для підмітання, пачка скріпок і 6 банок добре охолодженого пива. Мені знову доведеться його пити. «Розмова була про вівцю», – сказав я. «А я вам що казала?» – відповіла подружка. Вона вийняла з холодильника сосиски, підсмажила на сковорідці, і ми взялися їх уминати. Я з'їв 3, вона 2. Крізь кухонне вікно просочувався прохолодний нічний вітер. Я розповів про те, що сталося в конторі. Розповів про автомобіль, про садибу, про дивного секретаря, про гематому і про крижасту вівцю із зіркоподібною емблемою на спині. То була довга розповідь. Коли вона скінчилася, стрілка годинника стояла на цифрі 11. От такі справи, підсумував я. Навіть коли я закінчив розповідати, на її обличчі не було жодного подиву. Слухаючи мою розповідь, вона увесь час чистила свої вуха і кілька разів позіхнула. То коли вирушаємо? Вирушаємо? Адже, здається, треба їхати шукати вівцю, хіба ні? Засунувши палець у кільце, щоб відкрити 2 банку пива, я завмер і глянув на подружку. «Нікуди я не поїду», – сказав я. «Як не поїдете? Будуть неприємності, чи не так?» «Нічого такого не буде. Зрештою, з фірми я вже давно збирався піти. Хоч би хто виставляв мені палиці в колеса, а таку роботу, яка мене прогодує, я завжди знайду. Та й навряд чи вони мене вб'ють». Вона вийняла з коробочки паличку із свіжим тампоном і покрутила її в руках. «Хіба це така важка справа? Коротко кажучи, вам доведеться знайти лише 1 вівцю, чи не так? Це ж так цікаво!» «Та ніколи в житті мені її не знайти. Острів Хоккайдо набагато більший, ніж ти думаєш, та овець там 100 тисяч.
Як же я розшукаю серед них одну однісіньку вівцю? Це неможливо зробити. Навіть якщо в неї на спині зіркоподібне тавро. 5000, заперечила вона. Чого 5000? Перепитав я. Овець на Хоккайдо. 47-го року їх було 270 тисяч, а тепер залишилось всього-навсього 5 тисяч голів. Звідки ти це знаєш? Коли вас не було, я пішла до бібліотеки і все розізнала. Я зітхнув. Бачу, тобі все на світі відомо. Нічого подібного, на світі набагато більше того, чого я не знаю. Гим промив я і, відкривши другу банку пива, розділив його на нас двох. У всякому разі на Хоккайдо зараз лише 5 тисяч овець, згідно з державними статистичними даними. Ну що, трохи полегшало? Аніскільки, відповів я. 5 тисяч чи 270 тисяч – невелика різниця. Питання в тому, як на таких просторах знайти одну однісіньку вівцю. Тим паче, коли немає за що зачепитись. Як це немає? По-перше, є фотографія. По-друге, ваш товариш у тих краях. Гадаю, що як не одне, то друге може навести на слід. І те, і інше – надто туманні підказки. Краєвид на фотографії звичайнісінький. А що стосується пацюка, то на його листі навіть штемпель годі розібрати. Вона ковтнула пива. Я також. «Ви що, не любите овець?» – запитала вона. «Навпаки, дуже люблю», – відповів я. У голові знову починався безлад. «Нікуди не поїду, це вже вирішено», – сказав я. «Сказав, щоб переконати себе в цьому, але як слід не зумів. Кави вип'єте? Давай», – відповів я. Вона прибрала зі стола порожні банки, поставила кип'ятити воду в чайнику. Поки вода закипала, вона слухала в сусідній кімнаті магнітофонні записи. Джонні Ріверс проспівав одну за одною пісні. Вода закипіла, і вона, розливаючи окріп по чашках, підспівувала услід. Увесь цей час я читав вечірню газету. Яка зворушлива сімейна ідилія. Якби не проблема вівці, ми, напевно, були б щасливі. Поки магнітофон не клацнув, щоб сповістити про закінчення стрічки, ми мовчки пили каву і хрумали печиво. Я не переставав читати вечірню газету. Дочитав до кінця і почав спочатку. Десь стався військовий переворот, десь померла кінозірка, а ще десь показував свої акробатичні трюки кіт. Усі ці події ніяк мене не стосувалися. Тим часом Джонні Ріверс і далі співав свій старенький рок-н-рол. Коли стрічка скінчилась, я склав газету і глянув на подружку. Я і сам ще не знаю, як бути. Напевне, краще вже податись на пошуки вівці, навіть якщо вони виявляться марними, ніж сидіти без діла. Однак, з іншого боку, я не хочу, щоб мною командували, мене залякували та поштуркували. Але ж усі люди на світі більшою чи меншою мірою живуть під чиєюсь командою, залякуванням та поштуркуванням. І взагалі не можуть сподіватись на щось гідніше. «Можливо», – сказав я після короткої паузи. Вона мовчки далі чистила свої вуха. Іноді пухкі мочки раз по раз визирали з-під волосся. Тепер на Хоккайдо чудово. Туристів мало, погода добра, а вівці всі на випасі. Прекрасна пора року. Мабуть, що так. А якби, сказала вона, схрумавши останнє печиво, а якби ви взяли і мене з собою, то, гадаю, я, напевне, стала б вам у пригоді. Навіщо здались тобі пошуки цієї вівці? Бо я теж хотіла б її побачити. Але ж може статись так, що пошуки цієї нікудишньої вівці – марна затія. А я тебе в них затягну. Ну і що? Ваші клопоти – це мої клопоти.
І вона злегка всміхнулася. «Ви мені дуже подобаєтеся». «Дякую», – сказав я. «І це все?» Я відсунув складену газету на край стола. Легенький вітерець, що пробивався крізь вікно, розганяв дим від моєї сигарети. «Чесно кажучи, вся ця історія мені чомусь не подобається. Тут є якась заковика». «З чим?» «З усім», – відповів я. «Хоча загалом уся ця історія про вівцю настільки безглузда, що не варта ламаного гроша. Її складові частини цілком переконливі і до того ж між собою добре згоджуються. А проте враження від неї неприємне». Вона мовчала і лише гралась гумовим кільцем для волосся, перекочуючи його туди-сюди по столі. «А крім того, навіть якщо я знайду ту вівцю, то що далі? Якщо вона і справді така особлива, як стверджує той секретар, то може статись, що я до кінця життя не виберусь з великої халепи. Але ж ваш друг уже давно в ній опинився, хіба ні? Бо якби це було не так, то він спеціально не прислав би вам такої фотографії». Вона була права. Я викладав на стіл свої козирі, вона била їх одного за одним, ніби читала всі мої ходи. «Мабуть, таки доведеться їхати», – сказав я приречено. Вона всміхнулася. «Не сумніваюсь, що так буде краще і для вас. Гадаю, що вівця обов'язково знайдеться». Вона дочистила вуха, загорнула тампон у паперову серветку і викинула у кошик для сміття. Потім взяла гумове кільце і, підібравши назад волосся, відкрила вуха. «Мені здалося, ніби кімнату провітрили. Ходімо спати», – сказала вона. 6. Пікнік у неділю пополудні. Коли я прокинувся, була 9 ранку. У ліжку поряд зі мною її не було. Мабуть, вийшла перекусити та й пішла до себе додому. Жодної записки не залишила. Тільки у ванній кімнаті сушився її носовичок і нижня білизна. Я вийняв з холодильника помаранчевий сік і випив. Підсмажив у тостері хліб триденної давності, що своїм смаком нагадував штукатурку. З вікна кухні було видно олеандр у сусідньому дворі. Хтось у далині вправлявся у грі на піаніно. Гра була схожа на біг униз ескалатором, який піднімається вгору. Вмостившись на телефонному стопі, беззмістовно воркували три товстих голуби. Та ні, може вони вкладали якийсь зміст у своє воркування. Може, в них мозолі на лапках боліли, а тому вони не переставали туркотіти. Може, з їхнього погляду моє існування було беззмістовним. Коли я проковтнув два шматки підсмаженого хліба, голуби зникли, залишивши у вікні тільки телеграфний стовп та олеандр. Був недільний ранок. У недільній газеті містилася кольорова фотографія коня, який перестрибує через живоплід. Блідий вершник у чорному кепі, сидячи на коні, своїм злим поглядом упивався в текст на сусідній сторінці. На ній докладно описувались способи вирощення орхідей. У кожної із кількох сотень видів орхідей своя історія. В якихось країнах особи королівського роду віддавали життя заради орхідей. У статті стверджувалось, що орхідеї несуть у собі елемент фаталізму, що у будь-якої речі є своя філософія і своя доля. Завдяки тому, що я нарешті вирішив їхати у пошуках вівці, настрій у мене різко покращав. Здавалося, ніби життєва сила розлилась по всьому тілу і дійшла до кінчиків пальців. Уперше відтоді, як я переступив через 20-річну переломну вікову межу, я відчув такий настрій. Я склав посуд в умивальник, нагодував кота і набрав номер телефону чоловіка в чорному костюмі. Після 6-го гудка той нарешті взяв трубку. «Сподіваюсь, не розбудив», – сказав я. «Не турбуйся, я завжди встаю рано», – відповів він. «А що таке? Які газети ви читаєте?» «Усі центральні і 8 провінційних, однак провінційні прийдуть аж під вечір». «І ви їх повністю прочитуєте?» «Це частина моєї роботи», – терпеливо відповів чоловік. «А що таке?» «І недільні читаєте?» «Звісно, і недільні читаю». «А в сьогоднішньому випуску фотографію коня бачили?» «Еге ж, фотографію коня бачив».
А вам не здається, що кінь і вершник думають про зовсім різні речі?» З телефонної трубки по кімнаті розлилася глибока тиша. Навіть дихання не було чути. І від такої тиші здавалося, от-от заболять вуха. «Із цієї причини ти подзвонив?» – спитав чоловік. «Та ні, це лише проста балачка. А хотілося б знайти спільну тему для розмови. У нас і так є про що поговорити. Скажімо, про вівцю». І чоловік відкашлявся. «Пробачила, в мене немає стільки вільного часу, як у тебе. Ти не міг би коротко викласти суть справи?» «А справа ось у чому», – сказав я. «Коротко кажучи, я надумав відправлятись завтра на пошуки вівці. Довго вагався, але нарешті вирішив це зробити. Однак робитиму так, як сам захочу. І говоритиму так, як сам захочу. Я маю право балакати про все, що спаде на думку. А ще мені не хочеться, щоб за кожним моїм кроком хтось стежив і невідомі люди мною попихали. Ось що я мав на увазі. Ти неправильно уявляєш собі своє становище». «І ви неправильно його собі уявляєте. Послухайте, що я вам скажу. Я цілу ніч думав про своє становище і збагнув, що мені майже немає чого втрачати. З дружиною розлучився. З роботи хоч сьогодні готовий піти. Квартиру наймаю, а серед домашніх речей немає нічого пристойного. Вся моя власність – 2 мільйони ієн заощаджень, зужитий автомобіль і старий кіт. Одяг давно не модний, а платівки ніби з антикварної крамниці. Ні слави, ні положення в суспільстві, ні успіху у жінок, ні таланту, ні молодості. Базікаю всяку нісенітністю і потім жалкую. Одне слово, як ви сказали, посередність. То що ж я міг би втратити? Скажіть, якщо знаєте». Мовчанка тривала досить довго. За той час я встиг відірвати нитку, що заплуталась під гудзиком сорочки, і намалював кульковою ручкою 13 зірочок у записнику. У кожного є одна-дві речі, які він не захоче втратити. «І вони в тебе є», – промовив чоловік. «Розшукувати такі речі – наш фах. Можна бути певним, що в людини є щось схоже на точку рівноваги між жадобою і гордістю, як у всіх твердих тіл – точка рівноваги. А усвідомлює вона її існування лише тоді, коли вже втратила її». І на хвилину чоловік замовк. «Однак мова про це піде пізніше. А тепер я не хочу сказати, що не зрозумів суті твоєї запальної промови. З твоїми вимогами я вирішив погодитись. Я не збираюсь зайвий раз втручатись. Можеш робити так, як хочеш. Один місяць. Згоден?» «Згоден», – відповів я. «Ну, тоді бувай». І чоловік поклав трубку. Поклав так, що в мене на душі лишився гіркий присмак. І щоб прогнати його, я 30 разів не віджався від підлоги, 20 разів присів, вимив посуд і виправ білизну, що зібрались за останні 3 дні. І відразу після цього поганого настрою наче й не було. Була прекрасна вереснева неділя. Літо кудись ділося, як давній призабутий спогад. Я натягнув нову сорочку, вліз у лівайси без жодної плями кетчупу, натягнув на ноги однакові за кольором шкарпетки і причесався щіткою для волосся. Однак відчуття недільного ранку, яке я мав у 17-річному віці, не повернулось. Це ж зовсім природно, хоч би що казати, роки взяли своє. Я вивів із стоянки під будинком свій престарілий «Фольксваген» і, відправившись на ньому до супермаркету, купив дюжину котячих консервів, коробку з піском для кота, дорожню бритву і нижню білизну. У кондитерській я сів за прилавок і, попиваючи каву, майже позбавлену смаку, закушував пампушками з корицею. У дзеркалі на стіні за прилавком, оминаючи пампушок, відбивалась моя фізіономія. Тримаючи надкушений пампушок у руці, якусь хвилину я придивлявся до себе. І мене зацікавило, що думають про мене інші люди, коли бачать моє обличчя. Та, звісно, мені не дізнатись, що вони про мене думають. Я доїв пампушок, проковтнув рештки кави і вийшов на двір. У туристичному бюро перед залізничною станцією я замовив 2 авіаквітки на завтра до Саппоро. Потім уже всередині станції придбав парусинову сумку на ремені і непромокального капелюха.
Я оплачував покупки, витягуючи з конверта одну за одною десятитисячні банкноти, та, здавалось, їх не ставало менше. Скоріше навпаки, менше ставало мене самого. Ось якими бувають гроші в цьому світі. Їхнє зберігання дратує, а витрачання псує настрій, робить нещасним, нестача ж породжує огиду до самого себе. А коли відчуваєш огиду до себе, хочеться їх витрачати, та грошей більше немає. Немає і порятунку. Сівши на лавку перед залізничною станцією, я скурив дві сигарети і вирішив більше не думати про гроші. Перестанційну площу цього недільного ранку заповнили батьки з дітьми та молоденькі парочки. Окидаючи їх неуважним поглядом, я раптом пригадав, що сказала дружина перед розлученням. Мовляв, чи не краще було обзавестись з дітьми. Ясна річ, було б зовсім природним у моєму віці мати декількох дітей. Однак досить мені було тільки спробувати уявити себе батьком, як я занепадав духом. Мені здавалося, що в дитинстві я не хотів би мати такого, як я, батька. Обхопивши обома руками пакети з покупками, я скурив ще одну сигарету, а потім, проштовхуючись крізь людський натовп до стоянки супермаркету, скинув їх на заднє сидіння автомобіля. Поки на заправці мені в автомобілі міняли мастило і заливали бензин, я зайшов у найближчу книгарню і купив 3 томики книжкової серії. На це пішло ще 2 10-тисячні банкноти, а кишеня заповнилася рештою дрібних грошей. Повернувшись додому, я висипав дрібні монети у скляну чашу на кухні і помив обличчя холодною водою. Мені здалося, ніби відтоді, як я прокинувся, минула ціла вічність, а насправді на годиннику не було ще і 12-ї. Подружка повернулася у 3-й пополудні. На ній була картата сорочка і гірчичного кольору бавовняні штани. На очах темні окуляри, настільки темні, що від одного погляду на них боліла голова. З її плеча звисала велика парусинова сумка, така, як у мене. Я вже зібралася в дорогу, і вона поплескала долонею по напханій сумці. Мабуть, подорож буде довга? Можливо, що так. Не знімаючи окулярі, вона прилягла на старий диван під вікном і, втупивши погляд у стелю, курила ментолову сигарету. Я приніс їй попільничку, сів поряд і погладив її по волосю. Кіт вистрибнув на диван і поклав морду разом з передніми лапами їй на щиколотку. Накурившись, вона сунула мені залишок сигарети в губи і позіхнула. «Рада, що їдеш у подорож?» – спитав я. «Ага, дуже, особливо, що разом з вами. Але нам не буде куди повернутися, якщо вівці не знайдемо. Хто знає, може доведеться тоді все життя мандрувати, як ваш друг? А як же? У певному розумінні ми з ним обоє рябоє. Різниця лише в тому, що він утік з власної волі, а мене викинули силоміць». Я сторчки загасив сигарету в попільничці. Кіт підвів голову, довго позіхнув і знову влігся по-старому. «Ви вже зібрали речі?» – спитала вона. «Ще ні, зараз буду. Та й збирати особливо не було чого. Білизна для переміни і туалетні аксесуари. До речі, і тобі не варто брати з собою такого великого багажу, бо все, що нам потрібно, можна там купити. Грошей у нас аж надто багато». «А мені так подобається», – сказала вона і хихикнула. «Яка ж це подорож без великого багажу? Невже?» З відчиненого вікна долинало різке пташине щебетання. Такого щебетання я ніколи раніше не чув. Нова пора року привабила нових птахів. Я спіймав у долоню сонячний промінь, що падав на нас з вікна, і легенько поклав її на щоку. У такій позі ми пролежали досить довго. Неуважним поглядом я спостерігав, як біляста хмарка пересувалась по небу від одного до другого краю вікна. «Щось не так?» – спитала вона. «Може, тобі здаватиметься дивним те, що я скажу, але у мене таке відчуття, ніби зараз – це зовсім не зараз, а я не я, і що тут – це зовсім інше місце. Таке відчуття не покидало мене довго, цілих 10 років. Чому саме 10? Бо це схоже на вічність, лише тому». Вона засміялась, взяла кота на руки і обережно спустила його на підлогу. «Обніміть мене». Ми лежали в обіймах одне одного на дивані. Куплений у крамниці старих меблів диван, коли ми уткнулися в нього носом, відгонив старовиною.
Її м'яке тіло розчинювалось в такому запаху. Воно було ніжне і тепле, мов призабутий спогад. Я обережно відсунув у бік волосся і торкнувся губами її вуха. Світ злегка затремтів. Світ став маленьким, зовсім крихітним. І час у ньому плив, як спокійний вітерець. Я розстебнув гудзики її сорочки, поклав свою долоню під її грудьми і, не ворушачись, довго розглядав її тіло. «Зовсім як жива», – сказала вона. «Ти?» «Ага, моє тіло і я сама». «Правильно», – погодився я. «Ти справді як жива?» «Як тихо», – подумав я, – «навколо жодного звуку». «Всі, крім нас, кудись подалися святкувати першу неділю осені». «Слухайте, мені так це подобається», – прошепотіла вона. «Ага, здається, ніби ми на пікніку, так приємно». «На пікніку? А вже ж». Я міцно обійняв її обома руками. Потім, відхиливши губами пасмо волосся, ще раз поцілував ухо. «І тих 10 років були для вас довгими?» – прошепотіла вона мені на вухо. «Так», – відповів я. «Здалися страшно довгими, дуже довгими і марними». Обіпершись на поруччя дивана, вона злегка зігнула шию і всміхнулася. Я вже десь бачив таку усмішку, але де і в кого ніяк не міг пригадати. Роздягнуті дівчата чимось дуже схожі одна на одну, і це завжди мене бентежило. «Їдьмо шукати вівцю», – вимовила вона із заплющеними очима. «Як знайдемо, все піде на краще». Я довго дивився на її обличчя, потім на вуха, як на старовинних натюрмортах. Її тіло легко огортало м'яке пообіднє світло. 7. Про обмежене, але наполегливе мислення. О 6 вона вже була одягнена, розчесала волосся перед дзеркалом у ванні, освіжилася деколоном і почистила зуби. Протягом того часу, сидячи на дивані, я читав пригоди Шерлока Холмса. Мислення мого друга Ватсона обмежене, але надзвичайно наполегливе в досягненні поставленої мети. Такими словами починалось одне оповідання. Яка прекрасна фраза для початку. «Я сьогодні повернуся пізно, а тому лягайте спати без мене», – сказала вона. «У тебе робота?» «Ага, взагалі-то в мене мав бути вихідний сьогодні, але нічого не поробиш, доведеться вийти на роботу, бо відпустка почнеться завтра». Вона пішла, але через хвилину двері знову відчинились. «Слухайте, а куди ви подінете кота на час подорожі?» – запитала вона. «Правду кажучи, я про це зовсім забув. Та нічого, щось придумаю». Двері знову зачинилися. Добувши з холодильника молоко і сирні палички, я спробував нагодувати кота. Той на силу з'їв сир. Зуби в нього були зовсім никудишні. У холодильнику не залишилось нічого їстівного для мене, а тому, дивлячись останні телевізійні новини, я мимоволі взявся до пива. Новин вартих уваги не було. Як завжди, під вечір у неділю з екрану не сходили сцени зоопарку. Надивившись на жирафу, слона і панду, я вимкнув телевізор і набрав телефонний номер. «Я про кота», – сказав я чоловікові у трубку. «Кота? Я тримаю кота. І що? Якщо я не зможу його комусь залишити, то нікуди не поїду. Притулків для домашніх тварин у твоєму районі скільки завгодно. Мій кит старий і немічний. Якщо на місяць його посадити в клітку, він здохне». З трубки долітав виразний цок-цок-цок стукіт пальців об дерев'яний стіл. «То що? Хочу, щоб ви взяли його до себе додому. Сад у вас просторий, тож для одного кота, гадаю, місце знайдеться». «Це неможливо. Шеф ненавидить котів. А крім того, у саду збираються птахи. З'явиться кіт, їх уже нічим не привабиш». «Шеф непритомний, а мій кіт не настільки спритний, щоб ловити птахів». Пальці ще кілька разів постукали по столу, а потім зупинилися. «Гаразд, я звелю забрати кота водієві, завтра о 10:00. Я приготую консерви і пісок для туалету, щоб вистачило на якийсь час. Звертаю вашу увагу, коли вони скінчаться, купите такі самі, бо іншої марки він не їсть. Подробиці краще викласти моєму водієві безпосередньо під час зустрічі. Здається, я вже тобі казав, що не маю вільного часу. Я хотів би мати справу з однією особою, щоб було чітко відомо, хто несе відповідальність». «Відповідальність?
Іншими словами, я хочу сказати, що ви нічого не дізнаєтесь від мене, навіть якщо і все знайдеться, у тому разі, коли за моєї відсутності кіт пропаде або здохне. Гм, вимовив чоловік, ну гаразд. Ти трохи помиляєшся у своїх здогадках, але в тебе, як дилетанта, зовсім непогано виходить. Диктуй поволі, я записую. Жирним м'ясом не годуйте, бо все виблює, у нього зуби слабі, а тому нічого твердого. Вранці давайте молоко та одну банку консервів. Увечері жменю сушених анчоусів, м'ясо або сирні палички. Пісок намагайтеся змінювати щодня. Загидженого піску він не зносить. Пронос у нього буває часто, і якщо за 2 дні не пройде, напоїть кота ліками, які припише ветеринар. Сказавши це, я прислухався до шурхоту ручки на тому кінці телефонної лінії. «Що далі?» – запитав чоловік. «У вухах в нього короста завелася, а тому щодня прочищайте вуха тампоном, змоченим оливковою олією. Він цього не зносить, а тому пручатиметься. Будьте уважні, не пробийте йому барабанних перетинок. Якщо вам псуватиме настрій те, що він дряпатиме меблі, щотижня обрізуйте йому кігті. Можна звичайними гострозубцями. Гадаю, бліг у нього немає, але на всякий випадок іноді мийте його шампунем проти бліг. Такий шампунь продається у зоомагазині. Після миття витріть кота на сухо рушником, розчищіть щіткою і лише потім посушіть феном, бо інакше застудиться». У трубці було чути шурхіт ручки по паперу. «Ще що?» «Та, мабуть, досить і цього». Чоловік перечитав записане в трубку. Запис був бездоганний. «Все правильно, просто чудово». «Ну, то буває», – сказав чоловік і поклав телефонну трубку. За вікном зовсім стемніло. Я порозпихав по кишенях джинсів, дрібняки, сигарети й запальничку. Взув тенісні кеди і вийшов на двір. Зайшов у знайому закусочну по сусідству і замовив курячу котлету з булочкою. Поки її готували, я сидів і музику з нової платівки «Братів Джонсон» потягував пивом. «Братів Джонсон» замінив Білл Візерс, і під його мелодію я з'їв курячу котлету. Потім під «Зоряні війни» Мейнарда Фергюсона випив каву. А проте відчуття, що я наївся, не з'явилось. Коли зі столу прибрали чашки з-під кави, я опустив у щілину рожевого телефонного апарата 3 10-єнові монети і набрав домашній номер мого компаньйона. Трубку взяв його старший син, учень початкової школи. «Добрий день», – сказав я. «Добрий вечір», – поправив він. Я глянув на годинник. Хлопець був правий. Незабаром підійшов сам компаньйон. «Ну, то як усе обійшлося?» «Зараз можна розповідати?» «Часом не відриваю тебе від вечері?» «Не відриваєш, але це не має значення. Вечеря так собі, а твоя розповідь, напевне, буде цікавіша». Я розповів йому в загальних рисах про зустріч з чоловіком у чорному костюмі. Про велетенський автомобіль, про стару садибу і старого шефа на порозі смерті. Про вівцю не згадував, бо не думав, що він мені повірить, та й розмова могла затягтися. Тож природно моя розповідь здалась йому нісенітницею. «Повна нісенітниця», – сказав компаньйон. «Розумієш, так вийшло, що про дещо я мушу мовчати, бо як усе розповім, неприємностей не оберешся. А в тебе ж родина?» При цих словах я згадав його 4-кімнатну квартиру з непогашеним кредитом, дружину хвору на гіпотонію, 2 його не за віком розвинутих синів. «Такі от, друже, справи. Зрозуміло». «Так чи інакше, а завтра мені доведеться вирушати в дорогу. Гадаю, надовго? Місяць, 2, 3, точно не знаю. А може взагалі не повернуся до Токіо?» «Гм. Тому я хочу, щоб усі справи фірми ти перебрав на себе. А я виходжу з гри. Не вистачало, щоб через мене ти мав якісь клопоти. Свою роботу я закінчив, а що стосується так званого спільного керівництва, то його вішки були у твоїх руках. Я ж часто байдики бив. Але ж без тебе я не дам собі ради з виробничими дрібницями. Скорочу лінію фронту, інакше кажучи, вертайся до того, що ми робили раніше. Відмовся від усіх замовлень на рекламу і редагування, а зосередься на перекладах. Роби так, як сам недавно казав.
Залиш одну секретарку. Інших тимчасових працівників звільни. Вони тобі не потрібні. Виплати їм подвійну зарплатню, і ніхто не поскаржиться. Переберись у меншу контору. Доходи, напевне, знизяться, але ж і витрат поменшує. Крім того, моя частка перейде до тебе, а тому твоє становище практично не зміниться. Буде набагато менше клопоту з податками і, як ти колись сказав, з експлуатацією. Чого тобі ще треба? Мій компаньйон замовк і на хвилину задумався. «Ні, дарма», – заперечив він. «Нічого в мене не вийде». Я вставив у рот сигарету і заходився шукати по кишенях запальничку. Поки шукав, офіціантка піднесла мені запалений сірник. «Не журися, все в тебе вийде. Я пропрацював у спілці з тобою не один рік і добре знаю, на що ти здатний». «Ми працювали в парі, а тому дещо й виходило», – сказав він. «Досі не було в моєму житті такого випадку, щоб мені самому щось вдалося зробити». «Послухай, хіба я тобі кажу розширювати виробництво?» «Ні, кажу його скоротити. Вернутися до перекладу, ручної роботи, яку ми виконували колись, ще перед промисловою революцією. Для цього буде досить тебе самого із секретаркою, 5-6 перекладачів середньої руки і 2 високої кваліфікації». «Ти мене не розумієш». Телефонний апарат дзенькнув, проковтнувши 10 ієн. Я запхав у щілину ще 3 монети. «Я не такий, як ти», – сказав він. «Ти сам собі даєш раду, а я от не можу. Як не побідкаюсь перед кимось, не дістану поради, кроку вперед не ступлю». Я прикрив долонею трубку і зітхнув. «Знову за рибу гроші? Як про 2 козликів. Чорний білого штурхнув, білий чорного штовхнув». «Ало», – звертався компаньйон. «Я слухаю», – відповів я. У трубці було чути, як на тому кінці телефонної лінії сварилися його діти з приводу того, який телевізійний канал вибрати. «Про дітей подумай», – сказав я. Спосіб нападу був недозволений, але в мене не лишилось іншого виходу. «І перестань скиглити, бо як розпустиш нюні, тоді вважай, все пропало. Якщо скаржишся на життя, то навіщо було дітей заводити? А як обзавівся, то перестань у пляшку заглядати і працюй як слід». Компаньйон довго мовчав. Офіціантка принесла попільничку. Я жестом замовив пиво. «Ти все-таки правий», – промовив він. «Спробую. Хоча напевен, що з цього щось вийде». «Обов'язково вийде. 6 років тому не було ні грошей, ні зв'язків, а стільки зроблено», – сказав я, ковтнувши пива. «Ти навіть не уявляєш собі, як мені було спокійно разом з тобою», – сказав компаньйон. «Я ще дам про себе знати». «Ага». «Спасибі тобі за всі ці роки, було так чудово», – сказав я. «Як справу закінчиш і повернешся до Токіо, то, може, знову спільно попрацюємо. А вже ж...» Я поклав трубку. «Однак ми обидва добре знали, що на цю роботу я вдруге не повернуся. Після 6 років спільної праці такі речі стають самозрозумілі». З пляшкою та склянкою в руках я повернувся до стола і далі пив пиво. Втративши роботу, я відчув на душі полегшення. Життя ставало щораз простіше. Я втратив рідне місто, втратив юність, втратив дружину, а через 3 місяці втрачу чисельник 20 у власному віці. Я спробував уявити собі, що зі мною станеться 60. Та марно, не зумів, адже навіть невідомо, що станеться через місяць. Я повернувся додому, почистив зуби, переодягнувся у піжаму і, залізши в ліжко, почав читати далі пригоди Шерлока Холмса. Об 11:00 погасив світло і заснув так міцно, що до ранку не прокидався ні разу. 8. Народження оселедця. О 10:00 ранку цей чудернацький автомобіль, схожий на підводний човен, зупинився біля мого під'їзду. Щоправда, з вікна на 3-му поверсі він уже не здавався підводним човном, а скоріше металевим печивом. Таким велетенським, що юрба з 300 дітей могла б з ним упоратись
не раніше, ніж за 2 тижні. Ми з подружкою сиділи на підвіконні і якийсь час дивились вниз на нього. Небо було надзвичайно чистим, настільки чистим, що аж ставало неприємно. Воно викликало в пам'яті сцени з експресіоністських фільмів довоєнного кінематографа. Далеко-далеко в цьому небі мерехтів дивовижно крихітний вертоліт. Без жодної хмаринки небо здавалось велетенським оком з одрізаними повіками. Я зачинив вікно, вимкнув холодильник і перевірив газовий кран. Усю білизну до прання зібрано, ліжко застелено, попільницю вимито, численні баночки з ліками у ванній кімнаті поставлено рядами. За квартиру сплачено за 2 місяці вперед, передплату на газети скасовано. Уже стоячи у дверях, я кинув погляд на квартиру, безлюдною горнуту неприродною тишею. Дивився і думав про проведені в ній 4 роки сімейного життя з дружиною, про дітей, які могли у нас народитись. Відчинилась кабіна ліфта, і подружка мене покликала. Я зачинив залізні двері. Очікуючи нас, водій самовіддано витирав сухою ганчіркою вітрове скло автомобіля. Як і раніше, на його корпусі не було жодної плямочки, а відбите від нього сонячне проміння сліпило очі своїм незвичайно яскравим блиском. Здавалося, торкнись його рукою, і від шкіри на ній нічого не залишиться. «Доброго ранку!» – привітався водій. «Той самий водій-християнин, що й позавчора». «Доброго ранку!» – сказав я. «Доброго ранку!» – сказала моя подружка. Вона тримала кота, а я – пакети з консервами та піском. «Чудова погода, правда?» – вимовив водій, поглядаючи вгору. «Небо зовсім прозоре!» – я кивнув головою. «За такої гарної погоди Божі послання, мабуть, легше доходять, чи не так?» – запитав я. «Помиляєтесь», – усміхаючись заперечив водій. «Божі послання вже є у всьому на світі – у квітах, в камінні, у хмарах. А в автомобілях?» – спитала моя подружка. «І в автомобілях. Але ж автомобілі виробляють на заводах», – втрутився я. «В усьому, що роблять люди, присутня Божа воля». «Як короста в вусі?» – запитала подружка. «Як повітря?» – поправив водій. «Виходить, що в автомобілях, вироблених у Саудівській Аравії, сидить Аллах?» «У Саудівській Аравії автомобілів не виробляють». «Що, справді?» – запитав я. «Справді». «Цікаво, який Бог ховається в автомобілях американського виробництва, експортованих до Саудівської Аравії?» – запитала подружка. Запитання було нелегким. «Так, то так, але треба вам про кота все пояснити. Прийшов я на допомогу водію». «Який гарний котик!» – відгукнувся той з полегшенням. Котові було далеко до того, щоб здаватись гарним. Скоріше навпаки. Він був чимось зовсім протилежним. Шерсть по боках витерлась, як ворс витоптаного килима. Кінець хвоста вигнувся під 60 градусів. Зуби пожовкли. Праве око загноїлося від пошкодження 3-річної давності, так що тепер зір почав пропадати. Я навіть сумнівався, чи здатен він відрізнити кеди від картоплини. Лапи в нього були в засохлих мозолях, вуха в корості, а сам він просто від старості псував повітря разів 20 на день. Коли дружина принесла його додому, знайшовши під лавкою у парку, це було зовсім нормальне кошеня. Але у другій половині 70-х років його здоров'я швидко покотилося вниз, як кулька в кегельбані. До того ж, у нього навіть клички не було. Щоправда, я так і не знаю, її відсутність зменшувала чи збільшувала трагічність цього становища. «Киць, киць!» – звернувся водій до кота, але рукою не торкався. «Як його звуть?» «Ніяк». «А як ви підкликаєте його до себе?» «Не підкликаю», – відповів я. «Він просто так існує». «Але ж він не сидить на місці і рухається туди-сюди по своїй волі, чи не так? Тому дуже дивно, що така істота не має імені». «Оселедці також рухаються по своїй волі, та ніхто не дає їм імен». «Між оселедцем і людиною немає обміну емоціями. А крім того, оселедець не зрозумів би нічого,
хоч би скільки звертались до нього по імені. А втім, називати щось чи ні – справа чисто особиста. Ви хочете сказати, що право на ім'я мають лише тварини, які рухаються по своїй волі, можуть обмінювати з людиною емоціями, а також не позбавлені слуху? Саме так. І водій кілька разів кивнув головою, наче переконуючи себе самого у правильності своїх слів. А що, як я сам його назву? Мені байдуже. Однак, як назвете? Ну, скажімо, оселедцем. Адже досі з ним обходилися, як з оселедцем. Зовсім непогано, відповів я. Правда? Спитав водій гордовито. А ти як думаєш? Звернувся я до подружки. Чудово, відповіла вона, наче під час створення світу. Хай буде оселедець, проголосив я. Оселедцю, йди на до мене, покликав водій і взяв кота на руки. З переляку кіт вкусив водія за великий палець і відразу зіпсував повітря. А водій довіз нас до самого аеропорту. Кіт спокійно сидів поряд з ним і раз по раз псував повітря. Я догадався про це, помітивши, що водій без перестанку відчиняє вікно. Поки ми їхали, я докладно розповів йому, на що треба звернути увагу, доглядаючи кота. Як чистити йому вуха, де купувати дезодорант для піску, скільки їжі давати, тощо. «Не турбуйтесь», – сказав водій. «Я його з любов'ю доглядатиму. Як-не-як, я його хрещений батько». Шосе було зовсім порожнє, й автомобіль мчав по ньому до аеропорту, як лосось до верхів'я річки на Нерест. «Чому кораблі мають імена, а літаки – ні?» – спитав я водія. «Чому літакам приписують номери, скажімо, 971 або 326, а не дають таких імен, як Конвалія або Стокротка?» «Напевне, їх набагато більше, ніж кораблів. Масова продукція?» «Невже?» Кораблі також масова продукція, і їх на світі більше, ніж літаків. Однак, і водій на кілька секунд замовк, а хіба годиться давати імена міським автобусам? По-моєму, було б чудово, якби кожний міський автобус мав своє ім'я, сказала подружка. А хіба тоді пасажири не перебирали б, на який автобус сісти? Скажімо, на маршруті від Сіндзюку до Сендагая всі чекали б на Сарну, «А на мула не сідали б», – відповів водій. «А ти як гадаєш?» – звернувся я до подружки. «Я теж ніколи не сіла б на мула», – сказала вона. «Водія мула просто жаль», – заступився за свого колегу водій. «Він ні в чому не винен». «Це правда», – погодився я. «А вже ж», – підтвердила подружка. «Та все одно я сіла б на сарну». «Послухайте», – мовив водій. Ось що я вам скажу. Давати кораблям імена – це традиція, яка склалася ще до виникнення масового виробництва. У принципі, це все одно, що придумати кличку для коня. Тому в літаків, які використовувались як коні, були свої імена. Скажімо, такі як «Дух Сент-Луїса» або «Енола Гей». Перед нами якраз випадок наділення неживого об'єкта свідомістю. «Ви хочете сказати, підстава для надання імені – це наявність свідомості?» «Саме так». «А мета – вторинний елемент?» «Саме так. Для досягнення мети досить і цифр. Як от того, що робили з євреями в Аушвіці?» «Справді», – відповів я. «Ну, гаразд. Припустімо, що наділення свідомістю – головна умова отримання імені. Тоді чому ж з'явились імена у залізничних станцій, парків і баскетбольних полів?» Адже вони не мають свідомості. А хіба станції без імен не створили б нечуваних труднощів? Я хотів би почути від вас пояснення не про мету надання імені, а про принципи його отримання. Водій серйозно задумався і не помітив, як на світлофорі загорілося зелене світло. Автомобіль нового випуску з вагончиком для кемпінгу просигналив нам ззаду пародію на музичний вступ до «Чудової сімки». А чи не дають імена тому, що вони незамінні? Скажімо, станція Сіндзюку одна на світі, і замінити її на станцію Сібуя не можна. Отже, є дві підстави для надання імен – їхня незамінність
і неможливість масового виробництва. «Ну, що ви про це скажете?» – запитав водій. Оце було б потішно, якби станція Сіндзюку опинилася на Екода, сказала подружка. Якби вона там опинилася, то була б станцією Екода, заперечив водій. Але ж разом з нею перемістилася б лінія Одакю, не вгавала подружка. Однак повернімося до головної теми, запропонував я. Припустимо, що станції можна було б поміняти місцями. Припустимо, що завдяки системі масового виробництва державних станцій у типовому, складеному вигляді станцію Сіндзюку вдасться замінити на станцію Уено. Що тоді? Все дуже просто. Де район Сіндзюку, там і станція Сіндзюку, а район Уено, там станція Уено. Виходить, що, по-вашому, назва стосується не об'єкта, а його функціональної ролі. Отже, знову на першому місці мета? Водій мовчав. Однак цього разу не дуже довго. «Я от раптом подумав, – сказав він, – що на таку справу треба подивитись трохи приязнішим поглядом. Тобто, усі парки, вулиці, станції, стадіони для гри у бейсбол і кінотеатри мають імена, чи не так? Вони отримали ці імена в нагороду за те, що їх прив'язали десь до землі. Це була нова теорія». «То що, – спитав я, – мені дадуть прекрасне ім'я, якщо я повністю відмовлюсь від своєї свідомості і заклякну на одному місці?» Водій зиркнув на моє відображення в дзеркалі заднього виду. В його погляді був сумнів, чи не готую я йому якоїсь пастки. «Що означає «заклякну»?» «Замерзну, як красуня в сонному лісі». «Але ж ви, здається, вже маєте ім'я?» Справді, погодився я, зовсім забув. Біля реєстратури багажу в аеропорту нам видали посадочні талони, і ми попрощалися з водієм, що нас супроводжував. Він начебто збирався проводжати нас до останньої хвилини, та дізнавшись, що до відльоту залишилося 2,5 години, передумав і зник. «Дуже дивна особа, правда?» – сказала подружка. «Я знаю одне місце, де всі такі. Там корови блукають у пошуках обценьків. Щось на зразок додому на перевалі, чи не так?» «Можливо», – погодився я. Ми подалися до ресторану і вирішили завчасно пообідати. Я замовив креветки, запечені в тісті, подружка – спагеті. За вікном ресторану з якоюсь особливою доленосною величавістю злітали і опускались боїнги і трайстари. Моя супутниця недовірливо оглядала кожну нитку спагеті перед тим, як піднести її до рота. «Я думала, що в літаках завжди годують», – сказала вона недоволена. «Е, ні». Охолодивши в роті шматок запеченої креветки, я проковтнув її і відразу запив холодною водою. Креветка була просто гарячою і майже не вирізнялась якимось смаком. «Годують тільки на міжнародних рейсах, а на внутрішніх, особливо далекого сполучення, можуть дати хіба що бенто. Бенто – сніданок або обід у коробці, який можна взяти з собою або купити в дорозі. Щоправда, з не дуже смачними стравами. А кіно показують? Ні, яке кіно, якщо до Сапоро година злишком? Невже нема нічого? Нічогісінького. Посидів у кріслі, почитав книжку і прибув на місце, як в автобусі. Тільки світлофорів немає. Так, немає. От тобі й на. І вона зітхнула. Потім поклала виделку зі спагеті назад на тарілку і витерла губи паперовою серветкою. Справді, не варто ім'я давати. Що й казати, нудота. За те часу менше витрачається, бо на поїзді така подорож забрала б годин 12. А куди ж тоді дівається решта часу? Я перестав їсти креветки і замовив 2 чашки кави. Що означає решта часу? Завдяки літаку заощаджується понад 10 годин, чи не так? То куди, власне, дівається така сила селена часу? Час нікуди не дівається, а тільки додається. Тих 10 годин нашого життя ми можемо провести в Токіо або Саппоро. За тих 10 годин можемо передивитися 4 кінофільми і 2 рази поїсти, хіба ні? А як неохота ні їсти, ні кіно дивитися?
Це вже твоя проблема. І час у цьому не винен. Вона закусила губи і довго розглядала присадкуватих боїнгів. Я робив те саме. Своїм виглядом 747-й завжди нагадував мені огрядну гидку стару бабу, яка колись мешкала по сусідству зі мною. Величезні обвислі груди, опухлі ноги, суха й тонка шия. Льотне поле здавалося місцем збору ось таких старих баб. Десятки таких бабусь одна за одною то прибували, то кудись відправлялися. Льотчики і стюардеси, снуючи у фоє з гордо витягнутими шиями, скидалися на дивовижних плоских істот, позбавлених тіні. В епоху ДС-7 і френдшипів такого враження, напевне, не було б. Але як було насправді, я не міг пригадати. А в тому, що мені тепер привиділось, мабуть, винна схожість між 747-м та огрядною гидкою бабою. «Слухайте, а час розширюється?» – запитала вона. «Ні, не розширюється», – відповів я. Власний голос видався мені чужим. Я відкашлявся і допив принесену каву. «Час не розширюється». «Але насправді збільшується, хіба ні?» «Як ви казали, додається?» «Скорочується тільки час, потрібний для переміщення. Загальна кількість часу не змінюється. Це означає, що просто більше кінофільмів можна передивитися, якщо захочеться», – сказала вона. Так воно і сталося насправді. Як тільки ми прибули до Саппоро, то відразу переглянули підряд аж два фільми. Розділ 7. Події в готелі «Дельфін». Перше. Переміщення закінчується в кінотеатрі. Прибуття до готелю «Дельфін». Поки ми летіли в літаку, вона сиділа біля вікна і весь час дивилася на земні краєвиди. Я вмостився у кріслі поряд і читав пригоди Шерлока Холмса. У небі, куди око сягало, не було ні хмаринки, а по землі невідступно за літаком бігла його тінь. Якщо бути точним, то оскільки ми сиділи в літаку, що плив над горами і полями, в його тіні, напевне, містилися і наші тіні. А коли так, то ми теж залишали слід на землі. «Мені він сподобався», – сказала вона, попиваючи з паперового стаканчика помаранчевий сік. «Хто?» «Водій». «Ага», – сказав я, – «мені також». «Крім того, оселедець – гарне ім'я». «Правду кажеш, гарне. Можливо, з ним кіт буде щасливіший, ніж зі мною». «Не кіт, а оселедець». «Ну, звичайно, оселедець». «А чому ви досі свого кота ніяк не назвали?» «Чому?» Сказав я і прикурив сигарету від запальнички з емблемою вівці. «Напевне, я взагалі не люблю імен. Мені здається, що краще сказати так. Я – це я, ти – це ти, ми – це ми, вони – це вони». «Гм», – промимрила вона. «А от мені до вподоби слово «ми». У ньому відчувається щось від льодовикового періоду, чи не так?» «Чому льодовикового?» «Скажімо, ми повинні йти на південь, або ми повинні вбити мамонта». «Справді», – погодився я. В аеропорту Тітосе ми отримали свій багаж і вийшли на двір. Повітря було холодніше, ніж ми сподівалися. На мені поверх майки була товста футболка, а на ній поверх сорочки вовняний жилет. Осінь приходила в цей край якраз на місяць раніше, ніж у Токіо. «Як ти гадаєш, може нам треба було зустрітися в льодовиковий період? Ти полював би на мамонтів, а я виховувала б дітей». «Звучить привабливо», – сказав я. Потім вона заснула, а я дивився і дивився на густий ліс, що безперервно тягнувся за вікном по обидва боки дороги. Прибувши до Саппоро, ми зайшли в кафетерій випити кави. «Передусім визначимося з планом дій», – запропонував я. «Треба розділити завдання. Коротко кажучи, я шукатиму краєвид з фотографії. Ти дізнаєшся все про вівцю. Таким чином ми зекономимо час». «Начебто цілком розумно». «Якщо справа піде на лад», – сказав я. «У всякому разі, я хотів би, щоб ти дізналась про розміщення головних овечих пасовиськ на Хоккайдо
і про породи місцевих овець. Гадаю, такі відомості ти зможеш дістати в бібліотеці або в губернаторстві. Мені понад усе подобаються бібліотеки, сказала вона. От і добре. Відразу почнемо. Я глянув на годинник. Була половина четвертої. Ні, вже пізно, а тому відкладемо до завтра. Сьогодні перепочинемо, підшукаємо собі житло, перекусимо і після ванни ляжемо спати. Я хочу кіно подивитися, сказала вона. Кіно? Адже завдяки літаку ми заощадили багато часу, хіба ні? Це правда, погодився я, і ми зайшли у перший кінотеатр, який потрапив нам на очі. Упродовж одного сеансу ми побачили кримінальний бойовик і окультний фільм жахів. Глядачів було раз, два, та й усе. Я вже не пам'ятаю, коли сидів у такому порожньому кінотеатрі. З нічев'я я перерахував усіх присутніх. Разом з нами восьмеро. А от персонажів фільму набагато більше. Обидва фільми належали до найгірших, до таких, на показі яких хочеться встати з крісла і піти геть, як тільки скінчить ревити лев Метро Голдвін Мейер. І на екрані з'явиться їхня назва. Бувають же такі на світі? Одна моя подружка із серйозним виглядом уп'ялась очима в екран, так що навіть не було часу перекинутись з нею словом. А тому я махнув рукою і також вирішив дивитися кіно. Перший фільм, окультний, був про сатану, який правив містечком. Сатана жив у богому церковному підвалі і для своїх цілей використовував золотушного пастора. Навіщо сатані заманулось панувати над жителями того містечка, я так і не зрозумів, бо то був справді жалюгідний населений пункт, оточений звідусіль кукурудзяними полями. Сатана, однак, страшно сваволив, і коли одна дівчина йому не підкорялась, лютував. А коли лютував, трусився всім своїм тілом, як зелене фруктове желе. В такому гніві було щось смішне. У кріслі перед нами безперестанку сумовито хропів чоловік середніх літ. Здавалося, ніби це буде корабель, загубившись у тумані. Обійми і поцілунки в кутку праворуч ставали щораз відчутнішими. Позаду хтось голосно зіпсував повітря. Чоловік середніх літ на мить перестав хропіти, а дві школярки хихикнули. Я мимоволі пригадав оселедця. А після того нарешті пригадав, що покинув Токіо і опинився в Саппоро. Що ж це таке? Виходить, я не відчув би, що забрався далеко від Токіо, якби хтось не зіпсував повітря. Дивина та й годі. З такими думками я заснув. У вісні я побачив зеленого сатану. Тепер у ньому не було нічого смішного. Він мовчав і тільки дивився на мене з темряви. Фільм закінчився, в залі спалахнуло світло, і я прокинувся. Глядачі, наче змовившись, позіхали один за одним. Я купив в кіоску дві порції морозива для нас обох. Морозиво було настільки твердим, що здавалось, його непроданим зберігали в холодильнику з минулого літа. «Ви що, проспали весь фільм?» «Ага», – відповів я, – «було цікаво». «Дуже, під кінець містечко вибухнуло. Ого!» У кінозалі стало страшно тихо, точніше, тільки навколо мене. Дивне відчуття. «Послухайте», – сказала вона, – «вам не здається, що ми зараз кудись переміщуємося?» Після таких слів у мене справді з'явилося таке відчуття. Вона схопила мене за руку. «Не ворушіться, я боюся». «Ага». «Бо інакше нас перенесе кудись інде, кудись у невідоме місце». Коли світло в залі погасло і на екрані замиготіли рекламні кадри, я відхилив її волосся і поцілував ухо. «Все буде гаразд, не бійся». «Ви мали рацію», – тихо сказала вона. «Треба було їхати на чомусь, що має назву». Упродовж півтори години від початку і до кінця другого фільму ми просиділи в повній темряві з відчуттям спокійного переміщення. Її щока непорушно лежала на моєму плечі, і від її дихання воно стало теплим та вологим. Вийшовши з кінотеатру, ми рука в руку вирушили на прогулянку по вечірньому місту. Здавалося, що ми стали ближчими одне одному, ніж раніше. Людський гомін на вулиці звучав приємно, в небі тьмяно мерехтіли зорі. «Ми справді в тому місці, де нам хотілося бути?» – спитала вона. Я глянув у небо. Полярна зірка була на своєму місці. Та от чомусь здавалась фальшивою, надто великою, надто яскравою.
«Та хто його знає?» – мовив я. «Враження таке, ніби щось не так. Коли опиняєшся вперше в якомусь новому місці, завжди з'являється таке відчуття. Організм ще не може звикнути. А через якийсь час звикне? Напевне, через днів 2-3. Утомившись від прогулянки по місту, ми забрали в перший ресторан, що потрапив на очі. Випили по 2 кухлі бочкового пива і з'їли по тарілці картоплі з вареною лососиною. Як для навмання обраного ресторану, їжа виявилась пристойною. Пиво справді чудове, білий соус з тонким смаком, але трохи гострий. «Так от, попиваючи каву, сказав я, пора вирішувати, де нам оселитися». «Про оселю я вже маю уявлення», – сказала вона. «Яке?» «У всякому разі, прочитай мені по черзі назви готелів цього міста». У непривітного офіціанта я попросив телефонний довідник і взявся читати їй уголос всі сторінки з розділу «Рьокани». «Рьокан – готель з японським національним інтер'єром, їжею та обслуговуванням». «І готелі». На 40-й назві вона мене зупинила. «Ось це годиться». «Котрий?» «Останній, який ви прочитали?» «Я прочитав англійську назву». «Що це означає?» «Готель «Дельфін». Там і поселимось». «Про нього я ніколи не чув». «Однак, здається, немає іншого готелю, де ми могли б зупинитись». Я подякував офіціантові за довідник і зателефонував у готель «Дельфін». Безбарний чоловічий голос у трубці повідомив, що вільні зараз одномісні та двомісні номери. На всякий випадок я поцікавився, що ще в них є, крім одно- та двомісних номерів. Виявилось, що інших номерів у них взагалі не буває. Трохи збентежений, я все-таки замовив двомісний номер і розпитав про оплату. Вона виявилась на 40% меншою, ніж я сподівався. Від кінотеатру до готелю довелося йти спочатку 3 квартали на захід, а відтак 1 квартал на південь. Готель був маленький і безликий. Настільки безликий, що, здавалося, іншого такого готелю немає на світі. Від подібної безликості навіть віяло чимось метафізичним. Ні неонової реклами, ні великої вивіски і навіть парадного входу. Тільки поряд з непривітними скляними дверима, схожими на службовий вхід у ресторан, мідна табличка з викарбованим написом, навіть без зображення дельфіна. Сплюснута 5-поверхова будівля скидалася на велетенську, сторчма поставлену сірникову коробку. Після ближчого розгляду готель не здавався надто старим, але був досить зношеним, щоб привертати до себе увагу сторонніх людей. Мабуть, його побудували вже старим. Ось таким був готель «Дельфін». Однак моїй подружці він, здається, припав до душі. «Досить пристойний готель, правда?» – сказала вона. «Пристойний готель?» – перепитав я. «Затишний, без ніякої зайвини». «Якої зайвини?» – спитав я. «Чисте просторадло, умивальник без тріщин, справжній кондиціонер, який туалетний папір, свіже мило, не вигорілі занавіски на вікнах. Усе це, по-твоєму, зайвина?» «Ви завжди у всьому бачите лише темну сторону». І вона засміялася. «Зрештою, ми ж не туристами сюди приїхали». Фойє за дверима виявилось просторішим, ніж ми думали. Посередині – стандартний набір меблів для прийому відвідувачів і великий кольоровий телевізор. По телевізору передавали якусь вікторину. Людей не було. Обабіч дверей стояли величезні горшки з декоративними рослинами. Листя рослин наполовину зблякли. Я причинив двері і, зупинившись між тими двома горшками, з хвилину розглядав приміщення. Добре придивившись, я зрозумів, що воно не було таким уже просторим. Ілюзія простору створювалась завдяки надзвичайно малій кількості меблів. Стіл і диван для відвідувачів, годинник на стіні, велике трюмо – от і вся обстановка. Підступивши до стіни, я приглянувся до годинника і дзеркала. Очевидно, це були чиїсь подарунки з якогось приводу. Годинник помилявся на 7 хвилин, а в дзеркалі моя голова трохи не сходилась з тулубом.
Від меблі відгонило такою ж старовиною, як і від усієї будівлі. Тканинна оббивка меблі вражала своїм досить дивним оранжевим кольором. Здавалося, що спочатку її добряче виставили на сонце, потім упродовж тижня вимочили під дощем, після чого викинули у підвал для того, щоб вона там запліснявіла. Подібну барву мені довелось бачити в перших кольорових фільмах. Я підійшов до вили ближче і побачив, що на дивані лежить, скотюрбившись, мов висушена тріска, чоловік середніх літ з полисілою головою. Спочатку мені здалося, що він мертвий, та насправді він лише спав. Його ніздрі раз по раз сіпались, на переніссі видніли сліди від окулярів, але самих окулярів ніде не було. Отже, навряд чи він заснув, дивлячись телевізор. А от як, залишалось для мене загадкою. Я заглянув за конторку. Не було нікого. Моя подружка взяла в руку металевий дзвінок і задзвонила. Різке дзеленчання прокотилось по порожньому фоє. Ми почекали півхвилини, жодної реакції. Чоловік середніх літ на дивані все ще спав. Вона подзвонила ще раз. Чоловік на дивані пробурчав, так, наче сам собі дорікав. Потім розплющив очі і видивився на нас непритомним поглядом. Подружка задзвонила втретє, цього разу настирливо. Чоловік ошаліло зірвався з дивана, вмить перебіг через приймальню, прожмигнув повз мене і опинився за конторкою. Він виявився портьє. «Ой, пробачте, – заговорив чоловік, – мені так незручно, чекав на вас і заснув. Вибачте, що розбудили вас, – сказав я. Та що ви, – заперечив він, – і подав нам реєстраційну анкету та авторучку. На мізинці та середньому пальці його лівої руки бракувало двох фаланг. Я вписав в анкету своє справжнє прізвище, але передумав і, зім'явши папір, запхав його в кишеню. Потім у новий бланк вставив навмання перші ліпші прізвища та домашню адресу. Звичайнісінькі, але непогані, якщо зважити, що придумано їх за коротку мить. Своїм заняттям я назвав торгівлю нерухомістю. Портьє нап'яв на носа окуляри целулоїдній оправі з товстими лінзами, що лежали біля телефонного апарата, і взявся уважно читати мою анкету. Токіо, район Сугінамі, 29 років. Агент з продажу нерухомості. Я добув з кишені паперову серветку і витяг з пальця чорнильну пляму від ручки. «Прибули в торговій справі?» – спитав портьє. «Ага», – відповів я. «На скільки днів?» «На місяць». «На місяць?» І він подивився на мене як художник на білісінький аркуш паперу. «Ви пробудете тут аж цілий місяць? А що, вам буде незручно?» «Та ні, просто ми, як правило, беремо плату з гостей за кожних 3 доби». Я опустив сумку на підлогу, вийняв з кишені конверт, відрахував 20 хрустких 10-тисячних банкнот і поклав на конторку. «Як почне не вистачати, додам», – сказав я. Портьє затиснув банкноти 3 пальцями лівої руки і пальцем правої перерахував їх ще раз. Потім виписав квитанцію на всю суму і передав мені. «Щодо номера будуть якісь побажання?» «Якщо можна, хотілося б мати наріжну кімнату, подалі від ліфта». Обернувшись до мене спиною, портьє довго вдивлявся у щиток з ключами, аж поки нарешті не вибрав ключа від номера 406. Ключі майже від усіх номерів висіли на своїх місцях. Говорити про економічний успіх готелю «Дельфін», здається, було важкувато. Коридорного в готелі «Дельфін» взагалі не було, а тому тягти багаж до ліфта нам довелося самим. Подружка була права, у готелі нічого зайвого не помічалося, ліфт під час руху хилитався зі скрипом, як сухотний пес. «Для тривалого перебування найкраще годиться такий от маленький охайний готель», – сказала подружка. Вираз «маленький охайний готель» звучав справді непогано, настільки, що підійшов би для реклами подорожей у модному жіночому журналі. «Якщо ви прибули сюди надовго, то кращого затишку, ніж у нашому маленькому охайному готелі, ви ніде не знайдете». Однак, опинившись у номері маленького охайного готелю, я передусім мусив прибити капцею маленького таргана, що повзав по віконній рамі, а також викинути у відро для сміття 2 жіночих волоски, знайдені на килимку біля ліжка.
Таргана на Хоккайдо я побачив уперше. Регулюючи температуру води, подружка в цей час готувала ванну. У всякому разі кран гудів, мов скажений. «Можна ж було зупинитись у набагато пристойнішому готелі», – закричав я, відчинивши двері до ванни. «Адже грошей у нас скільки завгодно». «Справа не в грошах. Головне, що пошук яйці має початися звідси. Так чи інакше, саме звідси». Плюхнувшись на ліжко, я закурив сигарету, вімкнув телевізор, пробіг по каналах і вимкнув. Лише зображення було нормальним. Хлюпіт води припинився, з відчинених дверей ванни вилетів її одяг, а вслід за цим почувся шум дощу. Я розсунув занавіски. По той бік вулиці таглись ряди будинків, таких же незрозумілих, як і готель «Дельфін». Усі вони були сірі, наче обсипані попелем, і від самого погляду на них здавалось, ніби відгонить сечею. Хоча було вже близько дев'ятої, в декількох вікнах ще горіло світло, і віднілись постаті людей, зайнятих роботою. Не знаю, що це була за робота, але вона справляла похмуре враження. Зрештою, мабуть, з їхнього погляду і я не мав щасливого вигляду. Я запнув занавіску, вернувся знову в ліжко і, лежачи на крохмаленому простирадлі, твердому як асфальт, почав думати про свою колишню дружину та її теперішнього коханця, про якого я знав досить багато. Як же не знати, коли ми з ним дружили? У свої 27 років він був не дуже відомим джаз-гітаристом і, як на маловідомого джаз-гітариста, порівняно порядною людиною. Вдачі непоганої, тільки от стилю свого не мав. В один час блукав між Кенні Берелом і Бібі Кінгом, в інший – між Лері Коріелем і Джемом Холом. Я не зовсім розумів, чому після мене вона вибрала саме його. Це правда, що кожна людина від народження має певні нахили. Він переважав мене тим, що вмів грати на гітарі, а я був кращий за нього тим, що вмів мити посуд. Здебільшого гітаристи мисок не миють, бо досить пошкодити пальця, і життя втрачає сенс. Після того я почав думати про наш з нею секс. І з нічим я спробував підрахувати, скільки разів ми з нею кохалися упродовж 4 років нашого сімейного життя. Однак, врешті-решт, отримана цифра виявилась приблизною, а тому в моїх очах не мала жодного змісту. Напевне, треба було вести щоденник, або принаймні залишати записнику якісь позначки. Тоді я міг би точно визначити кількість статевих стосунків за 4 роки. Мені потрібні такі цифри, які відображали б реальність. Моя колишня дружина вела докладний облік свого статевого життя. Однак не в ліричному щоденнику, а в зошиті, куди я від перших дівочих менструацій записувала точну кількість фізіологічних циклів і згадувала про секс як про довідковий матеріал. Усього 8 таких зошитів разом з особистими листами і фотографіями вона зберігала в шухляці під ключем і не показувала їх нікому. Що вона в них писала про секс, не знаю. А тепер, після розлучення, тим паче ніколи не дізнаюся. Якщо помру, часто казала вона, то спали ці записки. Добре облий газом і спали, а попіл закопаю землю. Я тобі ніколи не прощу, якщо хоч один ієрогліф побачиш. Але ж я стільки разів з тобою спав. Знаю геть усі закутки твого тіла. Чого тепер соромишся? Клітини тіла оновлюються кожного місяця, навіть зараз. І вона піднесла до моїх очей зворотний бік своєї руки. І все, що ти, як тобі здається, знаєш про мене, це лише твої спогади. Та жінка завжди, за винятком місяця перед розлученням, так само логічно мислила. Реальності свого життя схоплювала якнайточніше, інакше кажучи, керувалася принципом «не відчиняй у друге зачинені перед тим двері, але й не заважай їм залишатись відчиненими». Усе, що я знаю про неї, це лише спогади. Спогади, які відступають щораз далі в минуле і відмирають, як старі клітини. Так що навіть точно невідомо, скільки разів ми з нею кохалися. Друге. Поява професора вівці. Прокинувшись наступного ранку о 8,
І тепло одягнувшись, ми спустилися ліфтом униз і зайшли поснідати у найближчій кафетерії. Ні ресторану, ні буфету в готелі «Дельфін» не було. Як я вже казав учора, нам треба діяти поодинці, нагадав я і передав їй копію фотографії з вівцями. Я спробую з'ясувати, де знаходиться місцевість з горами, зображена на фотографії. Ти шукатимеш пасовиська, де вирощують овець. Гадаю, знаєш, як це робити, чи не так? Будь-який найменший натяк пригодиться. Бо тоді не доведеться блукати наосліп по всьому Хоккайдо, правда? Не турбуйся, зроблю усе, як треба. Отже, зустрінемось надвечір у готелі. Тільки не переживайте, сказала вона, одягаючи темні окуляри. Не сумніваюсь, усе легко знайдеться. Було б непогано, погодився я. Однак, звісно, справа так легко не просувалася. Я навідався у відділ подорожей губернаторства Хоккайдо, обійшов різні екскурсійні бюро і туристичні фірми, заглянув у товариство альпіністів, одне слово, побував у всіх установах, які мали хоч якийсь стосунок до туризму та гір. Та ніхто з опитаних людей не міг пригадати нічого певного про гори, зображені на фотографії. Звичайнісінький гірський краєвид, правда, казали вони, і до того ж знято лише одну частину. Упродовж дня я оббігав усе місто, але все, що мені вдалося розізнати, зводилось ось до чого. Гори на фотографії виглядали настільки звичайними, що за таким маленьким фрагментом вгадати їхню назву було важко. По дорозі я зайшов у книгарню, купив атлас острова і книжку «Гори Хоккайдо», а потім у кафетерію замовив два імбирних пива і поринув у читання. На Хоккайдо було неймовірно багато гір, схожих одна на одну як забарвленням, так і формою. Я спробував зіставляти одна за одною гори у книжці з горою на фотографії Пацюка, але через хвилин 10 у мене голова заболіла. Та крім того, біда полягала в тому, що гори на фотографіях у книжці становили лише невеличку частину всіх гір на Хоккайдо. До того ж було зрозуміло, що досить подивитись на ті самі гори під іншим кутом зору, і враження від них різко змінюється. «Гори живуть», – писав у передмові автор книжки. «Вони змінюються до невпізнання залежно від кута зору, пори року і настрою спостерігача. Отже, треба запам'ятати найголовніше. Дивлячись на гори, ми завжди можемо схопити лише невеличку частину того, чим вони є насправді». «От тобі й маєш», – сказав я сам до себе. І знову взявся до справи, щойно визнаної безнадійною. Коли дзвін на вежі вибив п'яту, я вмостився на лавочці парку і заходився гризти смажену кукурудзу, водночас підгодовуючи нею голубів. До збирання інформації подружка доклала трохи більше зусиль, ніж я. Але в одному ми зрівнялись. Наші спроби закінчились нічим. За скромною вечерею у невеличкій забігалівці на задвір'ї готелю «Дельфін» ми обмінялись відомостями, добутими за день. У губернаторстві, у відділі тваринництва я не довідалась майже нічого, повідомила вона. Коротко кажучи, вівцями ніхто більше не цікавиться, бо їх розводити невигідно, принаймні великими отарами і на пасовисках. Отже, їх мало, а тому, вважай, пошук буде легшим. Нічого подібного. Якби вівчарство успішно розвивалося, діяли б відповідні об'єднання або спілки, на які можна було б вийти через офіційні адміністративні органи. Однак, за теперішніх умов, перерахувати малих і середніх господарів у цій галузі тваринництва неможливо. Бо всі вони за власним бажанням обзаводяться лише кількома вівцями, так само, як собакою чи котом. Загалом мені вдалося записати адреси 30 досить відомих власників овечих ферм, але всі вони чотирирічної давності. За 4 роки кожен з них міг кудись інде перебратись, бо наша сільськогосподарська політика змінюється через кожних 3 роки, як у кота зіниці. От тобі і маєш, зітхнув я, ковтаючи пиво. Ми справді наче у глухому куті, бо на Хоккайдо схожих одна на одну гір понад 100. А як шукати овечі ферми, також невідомо. Але ж минув лише 1 день, чи не так? Усе тільки починається. А як твої вуха?
Ніяких послань уже не приймають? Поки що вони не надходять, відповіла вона, з'ївши шматок вареної риби і запивши супом з місо. Я навіть знаю, чому. Загалом послання приходять лише тоді, коли я збиваюсь з дороги або відчуваю духовний голод. А тепер ні того, ні іншого немає. Ти хочеш сказати, що рятівну мотузку тобі кидають лише тоді, коли ти починаєш тонути? Саме так. А зараз я з вами, і вже цього достатньо. У такий час ніякі послання не потрібні, отож шукати вівцю доведеться нам самим. Я не зовсім розумію, сказав я. Практично нас уже загнали в кут. Якщо вівця не знайдеться, ми опинимось у дуже скрутному становищі. Я ще не знаю, в якому, та коли вже вони погрожували, що нам не збутись біди, то, напевне, так воно й буде. Бо в такій справі вони професіонали, хіба ні? Навіть якщо шеф помре, організація залишиться і своїми щупальцями, що розповзлись по всій Японії, немов труби каналізаційної системи, спробує нас доконати. Я розумію, що це звучить безглуздо, але все насправді так. Як у тому фільмі «Агресор», що показували по телебаченні, чи не так? Схожість саме в безглузді. А взагалі-то ми уклепались в неприємну історію. Ми, тобто я і ти. Спочатку я сам, а на півдорозі й ти приєдналася. А по-твоєму, ми не йдемо на дно? Ой, та саме це мені й подобається. Все це набагато краще, ніж спати з будь-ким, опалювати вуха фотоспалохом або читати верстку словника імен. Оце вже справжнє життя. Ти хочеш сказати, вигукнув я, що ти не тонеш і рятівної мотузки не буде? Звичайно, ми самі знайдемо вівцю. Не такі вже ми нікчеми, щоб цього не зуміти. Можливо, подумав я. Повернувшись у готель, ми віддались статевим стосункам. Мені подобається вираз «статеві стосунки», який асоціюється в мене з тими чи іншими, нехай навіть обмеженими можливостями. Однак і третій, і четвертий день нашого перебування в Саппоро минули у безплідних розшуках. Ми прокидалися о 8, снідали, розставались на цілий день, за вечерею обмінювались добутою інформацією, а повернувшись у готель, віддавались коханню і засинали. Викинувши старі тенісні кеди, я придбав нові кросівки і встиг показати фотографію з вівцями не одній сотні людей. На основі матеріалів губернаторська бібліотек-подружка склала список овечих ферм і почала обдзвонювати одну за одною. Але наші зусилля виявились марними. Ніхто з опитаних людей не впізнавав гір на фотографії. Жоден власник ферми не чув про вівцю з зіркоподібним тавром на спині. Один стариган розповів мені, що перед війною бачив на Сахаліні такі гори. Але я не міг повірити, що пацюк забрався аж на Сахалін, адже із Сахаліну до Токіо термінову пошту не пересилають. Так минув п'ятий, за ним шостий день, і до міста нагрянув жовтень. Сонце ще гріло, але вітер уже став холоднуватий, і вечорами я одягав ватяну куртку. Саппоро – місто просторе і настільки прямолінійне, що аж нудьга бере. Раніше я навіть не уявляв собі, наскільки зношується людина внаслідок блукання по місту з такою кількістю прямих ліній. Я справді таки зношувався. На четвертий день утратив здатність орієнтуватися за сторонами світу. Мені почало здаватися, ніби південь лежить навпроти сходу, а тому в крамниці канцтоварів я купив собі компас. Я почав блукати вулицями з компасом у руці, і місто швидко перетворювалось на щось нереальне. Будинки почали здаватися декораціями для кінознімання, а перехожі на вулиці – плоскими, наче вирізаними з картону, істотами. Сонце сходило на одному краю землі, описуючи в небі дугу, мов куля спускалась на другому. За день я випивав 7 чашок кави, щогодини справляв малу нужду і потроху втрачав апетит. «А що, коли дати оголошення в газету?» – запропонувала подружка – про те, щоб ваш друг зголосився. Непогана думка, погодився я.
Незалежно від того, буде з цього якась користь чи ні, це все-таки набагато краще, ніж нічого не робити. Я обійшов 4 газетних видавництва і в ранкових випусках помістив оголошення з 3 рядочків. «Пацюче, дай про себе знати». «Негайно». «Готель «Дельфін», кімната 406». Упроздовж наступних 2 днів я сидів у готелі, очікуючи дзвінка. Першого дня подзвонили 3. Хтось з місцевих жителів допитував, що я маю на увазі під пацюком. «Це прізвисько мого друга», – відповів я. Задоволений відповіддю, співрозмовник поклав трубку. Другий дзвінок був від пересмішника. «Пі-пі», – пищав хтось на тому кінці телефонної лінії. «Пі-пі». Цього разу я поклав трубку. Життя в місті справді якесь дивне. Останньою дзвонила жінка із страшно тонким голосочком. «Мене всі називають пацюком», – сказала вона. Її голос нагадував коливання електричного дроту під вітром. «Вибачте, що змусив вас подзвонити, але я розшукую пацюка чоловіка», – пояснив я. «Я так і думала», – сказала вона. «У всякому разі, мене також називають пацюком, а тому я подумала, що варто подзвонити». «Я вам справді дуже вдячний». «Та що ви, нема за що. А той, кого ви шукали, знайшовся?» «Ще ні», – відповів я. «На жаль». «О, якби це ви мене шукали, та виходить, не мене». «Ага, на жаль». Вона мовчала. Я пошкрябав мізинцем за вухом. «Чесно кажучи, я сама захотіла з вами поговорити», – сказала жінка. «Зі мною?» Сама не знаю чому, але від самого ранку, коли побачила оголошення в газеті, все вагалась, подзвонити вам чи ні, бо подумала, що, напевно, буде недоречно. «Отже, те, що вас називають пацюком, неправда?» «Ага», – сказала вона, – «ніхто мене ні пацюком, ні чимось іншим не називає. Я взагалі не маю друзів, тому захотілося з ким-небудь поговорити». Я зітхнув. «Ну що ж, усе одно спасибі». «Пробачте, ви самі з Хоккайдо?» «З Токіо», – відповів я. «Приїхали з Токіо шукати друга, чи не так?» «Саме так». «А скільки років вашому другу?» «Щойно 30 сповнилося». «А вам скільки років?» 30 через 2 місяці». «Ви одинак?» «Так». «А от мені 22. Це правда, що з віком усе сприймається легше». «Хто його знає?» – відповів я. «Одне легше, інше навпаки». «А чи не могли б ми поговорити про все спокійно десь за вечерею?» «Вибачте», – сказав я, – «але я мушу чекати дзвінка». «Он що?» – відповіла вона. «Тоді ще раз вибачте». «У всякому разі, спасибі за дзвінок». І розмова перервалася. Як добре подумати, це здавалося спокусливою розмовою повії. А може просто самотньої жінки. Та мені було байдуже, з ким я говорив. Адже я не дізнався нічого, що навело мене на пацюка. Наступного дня подзвонили лише один раз. «Повірте мені, про пацюків я розповім вам усе», – заявив у трубку недоумкуватий чоловік. І впродовж 15 хвилин розказував про те, як у сибірському полоні боровся з пацюками. Розповідь виявилась досить цікавою, але на жоден слід мене не навела. Я вмостився на відкидному стільці під вікном і, очікуючи телефонного дзвінка, цілісінький день спостерігав за тим, що відбувалось у фірмі на 3-му поверсі будинку навпроти. За день спостережень я так і не дізнався, над чим, власне, там люди працювали. У конторі з десятком службовців з'являлись і зникали відвідувачі, змінюючи один одного, наче баскетболісти на змаганні. Один клерк передавав іншому якісь документи, той ставив на них печатку, а хтось третій запихав їх у конверт і вибігав на двір. І так без кінця. В обідню перерву співробітниця з великими грудьми розносила усім чай. Пополудні кілька працівників пили каву, замовлену по телефону. Мені також її захотілося. Я спустився вниз, попросив портія приймати телефонні повідомлення на мою адресу. Випив каву у найближчому кафетерії, купивши по дорозі 2 банки пива, повернувся в готель. На час мого повернення в конторі напроти залишилось тільки 4 людей. Грудаста співробітниця жартувала з молодиком. Попиваючи пиво, я стежив за роботою фірми, зосередивши увагу передусім на грудастій жінці. Щодовше я придивлявся до її грудей, то щораз більшими вони мені здавались.
Напевне, її бюстгальтер тримався на бретельках, схожих на сталеві троси мосту «Золоті ворота» у Сан-Франциско. Враження було таке, ніби кілька молодих співробітників аж пищали, щоб з нею переспати. Їхня жага передавалась мені через дві шибки і вулицю. Спостерігати чийсь статевий потяг – річ вельми дивна. Не щуєшся, як почнеш вважати його своїм власним. Коли о 5-й годині повернулась подружка, переодягнена в червоне плаття, я вже запнув за навіску і дивився по телевізору повторний показ мультика про ошалілого кролика. Так закінчувався 8-й день нашого перебування в готелі «Дельфін». «От тобі маєш», – сказав я. Повторювати ці слова поволі ставало моєю звичкою. Минула третина місяця, а ми не просунулись уперед ні на крок. Начебто погодилась подружка. Цікаво, що зараз поробляє оселедець. Після вечері ми відпочивали на плісняво-оранжевому дивані у фойє готелю. Коло нас, крім трипалого портє, я не бачив нікого. Піднявшись на драбину, він міняв електричні лампочки, витирав віконні шибки, складав на купу газети. Хоча в готелі, напевно, проживало ще кілька чоловік, вони, здавалось, позамикались у своїх номерах і німували, як мумії у темряві. «Як ваша робота просувається?» – несміливо запитав портьє, поливаючи рослини в горшках. «Не дуже успішно», – відповів я. «Здається, ви помістили в газетах оголошення». «Помістив», – підтвердив я, – «шукаю людину у справі успадкування земельної ділянки». «Успадкування?» «Ага, бо спадкоємець пропав безвісти». «Зрозуміло», – підтакнув портьє. «У вас, бачу, начебто цікава робота». «Та де там?» «Все-таки є в ній щось привабливе, як у полюванні на білого кота у Мобі-Діку». «Білого кита?» – перепитав я. «А вже ж, полювати на будь-що завжди цікаво». «Наприклад, на мамонта?» – спитала подружка. «А вже ж, байдуже на що?» – відповів портьє. «А ви знаєте, чому цей готель я так назвав? Бо у Мобі-Діку Мелвілла є епізод, в якому з'являються дельфіни». «Ого!» – здивувався я. «А чи не краще було б назвати готель «Кит»?» «У кита не дуже привабливий образ», – скрушно мовив портьє. «Готель «Дельфін» – прекрасна назва», – сказала подружка. «Спасибі», – і портьє сміхнувся. «До речі, нам пощастило в тому, що ви зупинились в нашому готелі на такий тривалий час. На знак удячності хотілося б пригостити вас гарним вином». «Як чудово!» – вихопилось у подружки. «І від щирого серця дякую», – сказав я. Портьє зайшов у підсобне приміщення і через хвилину приніс пляшку охолодженого білого вина разом з 3 келихами. «Я зараз на роботі, а тому дозвольте випити за ваше здоров'я чисто символічну порцію». «Будь ласка», – вигукнули ми з подружкою. Ми випили вино. Не надто високої якості, але досить приємне на смак. Келихи були досить вишуканими, з візерунком виноградної лози на склі. «Вам подобається історія про білого кита, чи не так?» – запитав я. «Ага, через те змалку мріяв стати моряком». «А тепер управляєте готелем?» – спитала подружка. «Так, але це сталося вже після того, як втратив пальці», – сказав чоловік. «Коли розвантажував суховантажне судно, лебідкою прищемив руку». «Який жах!» – вимовила подружка. «Спочатку, звісно, світ потьмарився в моїх очах. Однак життя – незрозуміла штука. Так чи інакше, я нарешті придбав цей готель. Досить посередній готель. Але завдяки йому якось вожу кінці з кінцями. Ось уже 10 років». «Виходить, той чоловік не портьє, а управляючий», – подумав я. «Чудовий, першокласний готель», – підбадьорила подружка. «Спасибі за добре слово», – сказав управитель готелю і долив нам вина. «Однак за тих 10 років, як би це краще сказати, будинок набрав солідності, правда?» – спитав я рішуче. «Так, звичайно. А побудували його відразу по війні. Я вважаю, що мені пощастило. Такий будинок зумів купити дешево. А як його використовували перед тим, як відкрився готель?»
Будинок був відомий під назвою «Музей мереносознавства Хоккайдо». У ньому містилася адміністрація та архів з матеріалами про мереносів. «Про яких мереносів?» – здивовано спитав я. «Ну, про овець», – пояснив чоловік. Будинок належав спілці вівчарів Хоккайдо. Так було аж до 67-го року. Та коли вівчарство на Хоккайдо занепало, музей вирішили закрити, сказав управитель готелю і ковтнув вина. Директором музею в той час був мій батько. Заявивши, що йому нестерпно від самої думки про закриття його улюбленого дітища, він умовив спілку відступити йому за невеликі гроші право на володіння будинком та земельною ділянкою за умови збереження матеріалів, які стосуються вівчарства. Тому і зараз увесь другий поверх віддано під архів. Щоправда, всі ці старі матеріали нікому не потрібні, але для старого їхнє збереження – це своєрідна розрада. Решту будинку я використовую як готель. «Оце так випадковий збіг», – вимовив я. «Випадковий збіг?» – перепитав чоловік. «Річ у тому, що людина, яку ми розшукуємо, пов'язана саме з вівцями. А єдиний ключ до таких пошуків – фотографія з вівцями, яку він прислав». «Ого», – зацікавився чоловік, – «якщо можна, я хотів би глянути на неї». Я добув з кишені фотографію з вівцями, затиснуту між сторінками записника, і передав її чоловікові. Той взяв з конторки окуляри і почав уважно розглядати знімок. «Щось подібне я десь бачив», – сказав він. «Бачили?» «Справді, бачив». По цих словах чоловік взяв драбину з-під люстри і приставив до протилежної стіни. Відтак зняв фотографію, що висіла під самою стелею, і опустився вниз. Потім витер ганчіркою пилюку і передав фотографію нам. «Хіба це не такий самий краєвид?» Рамка мала зовсім старий вигляд, а фотографія мені зблякла до порудіння. І на ній були вівці. Загалом штук, мабуть, 60. Була огорожа, березова діброва і гори. Обрисами діброва геть чисто відрізнялась від її зображення на фотографії пацюка. А от гори на задньому плані були такими самими. І навіть композиція фотографії збігалася. «От тобі маєш», – сказав я подружці. «А ми ж щодня не один раз ходили під цією фотографією». «Хіба не я казала, що треба поселятися в готелі «Дельфін»?» – спокійно мовила вона. «Ну, то де можна знайти місце з таким краєвидом?» – перевівши подих, спитав я. «Не знаю», – відповів чоловік. «Ця фотографія висіла тут з музейних часів». «Гм», – видушив я із себе. «Але є спосіб дізнатись про це». «Який?» «Розпитайте у мого батька. Він працює у кабінеті на другому поверсі, там і спить. Сидить там майже безвилазно і все читає матеріали про овець. Майже півмісяця я з ним не бачусь. Та коли ставлю їжу перед його дверима, через півгодини тарілка порожня. А це означає, що він начебто живий». «А хіба ваш батько знає місце, зображене на фотографії?» «Гадаю, знає. Як я вже казав, батько був директором музею мереносознавства Хоккайдо. І принаймні про овець знає все. Недарма люди називають його професором вівцею». «Професор вівця?» – повторив я. Професор вівця багато їсть і багато розповідає. Судячи зі слів управляючого готелем «Дельфін», то теперішнє життя його батька, професора вівці, не було щасливим. Народився батько 1905 року в Сендаї, в самурайській родині з діда-прадіда, і був найстаршою дитиною, почав син. «Ви не проти того, щоб я користувався європейським літочисленням?» будь ласка», – відповів я. Родина була не дуже заможна, але мала сітку таку садибу. А колись їхній рід був навіть головним васалом місцевого князя і охоронцем його замку. До революції Мейдзі з нього вийшов відомий агроном. Змалку професор вівця відзначався особливою успішністю в навчанні і в Сендаї набув слави вундеркінда,
який знав усе на світі. Він не тільки старанно вчився, але й прекрасно грав на скрипці. Отож, коли префектуру відвідав імператор, хлопець виконав перед високими гостями сонату Бетховена і отримав у нагороду золотий годинник. Родина намагалася спрямувати його на вивчення юриспруденції, але син рішуче відмовився. «Юриспруденція мене не цікавить», – сказав молодий професор Вівця. «Ну, то займися музикою», – запропонував батько. «У родині може бути принаймні один музикант». «І музика мене не цікавить», – відповів професор Вівця. На якийсь час запала мовчанка. «У такому разі», – вів далі батько, – «яку дорогу в житті ти обереш?» «Мене цікавить сільське господарство. Хочу вивчати сільськогосподарську політику». «Гаразд», – погодився батько. «А що ж йому залишалось робити?» Син був м'якої і лагідної вдачі, але ніколи ні за що не відмовлявся від раніше сказаних слів. Навіть батько не міг йому перечити. Наступного року, як сам того бажав, професор Вівця вступив на аграрний факультет Токійського імператорського університету. І в університеті його виняткове обдарування не згасало. Всі, навіть професура, ставили його на перше місце. Його успішність залишалась незмінно високою, а репутація – бездоганною. Одне слово, його винятковість ні в кого не викликала заперечення. Шкідливим звичкам він не піддавався, у вільний час читав книжки, а втомившись від читання, йшов в університетський сад і грав на скрипці. В кишені його студентської форми завжди був золотий годинник. З відзнакою, закінчивши університет, як найкращий випускник, він дістав призначення на роботу у Міністерство сільського господарства та лісництва. Якщо говорити коротко, то його дипломна робота стосувалася єдиного широкомасштабного плану розвитку сільського господарства Японії, Кореї і Тайваню. Той план трохи грішив утопічністю, але протягом певного часу був на устах багатьох. Набувши дворічного досвіду в міністерстві, професор Вівця відправився на Корейський півострів з метою вивчення проблем місцевого рисівництва. Там склав доповідь під назвою «Щодо рисівництва на Корейському півострові», яку було схвалено урядом для виконання. 1934 року професора відкликали до Токіо і представили до генеральського звання. Новоспеченому генералу наказали виїхати на північ Китаю і розробити систему самозабезпечення японської армії вовною напередодні можливого розгортання великомасштабних військових операцій. Саме тоді професор уперше зустрівся з проблемою овець. Склавши план збільшення поголів'я овець в Японії, Манчжурії та Монголії, з метою інспекції на місцях наступної весни він виїхав до Манчжурії. І ось тоді почалось його падіння. Весна 1935 року пройшла тихо-мирно. А в червні сталася подія. Професор Вівця верхи на коні виїхав з інспекційною метою щодо випасу овець і пропав безвісти. Ні на третій, ні на четвертий день про нього не було ні слуху, ні духу. Розвідувальний загін відбігав ноги, відчайдушно обстежуючи навколишню дику місцевість, але ніде професора не знайшов. Дехто вважав, що на генерала напали вовки або взяли в полон місцеві повстанці. Однак через тиждень, коли вже всі зневірились в пошуках, професор Вівця, геть чисто виснажений, з'явився в таборі перед самим заходом сонця. Був худющий, мов тріска, з подряпинами на обличчі, і лише очі світились безумним блиском. Коня при ньому не було, пропав і золотий годинник. За його словами, кінь поламав ноги, а він сам заблудився. Це звучало вірогідно, і всіх задовольнило таке пояснення. Однак через місяць у державних органах почала ширитись дивна чутка. Мовляв, професор встановив особливі стосунки з Вівцею. А от що, власне, означали ці особливі стосунки, ніхто не знав. Закінчилось це тим, що начальник викликав його до свого кабінету, влаштував йому допит. Знехтувати чуткою в колоніальному суспільстві не годилось. «Ви справді мали з Вівцею особливі стосунки?» – запитав начальник. «Мав», – відповідав професор Вівця. От яким далі був цей допит.
«Особливі стосунки – це що, статевий акт?» «Зовсім ні». «Поясни. Духовний акт. Це ніяке не пояснення». «Важко знайти відповідний термін. Духовне спілкування звучить, гадаю, найкраще». «Ти хочеш сказати, що духовно спілкувався з вівцею?» «Саме так». «Не виходить, упродовж тижня, коли тебе розшукували, ти духовно спілкувався з вівцею?» «Саме так». «Ти не вважаєш це ухиленням від виконання службових обов'язків?» «Мої службові обов'язки – дослідження овець». «Але ж духовне спілкування не входить у такі дослідження. Надалі радий би тобі поводитись обачніше. Ти закінчив аграрний факультет Токійського імператорського університету з найвищими оцінками. І потім у міністерстві відзначався блискучим виконанням службових обов'язків. На тобі лежить відповідальність за розробку аграрної політики для майбутньої Східної Азії. Не забувай про це». «Зрозуміло». «Забудь про духовне спілкування. Вівця – звичайна свійська тварина». «Цього забути не можна». «Розтлумаж докладніше». «Вівця в мені». «Це не пояснення». «По-іншому пояснити не можна». У лютому 1936 року професора Вівцю відкликали на батьківщину, ще кілька разів так само допитували і призначили на роботу в міністерський архів. Робота зводилась до складання каталогу архівних матеріалів і їхнього розміщення на полицях. Інакше кажучи, його відлучили від розробки аграрної політики для Східної Азії. «Вівця з мене вийшла». Саме тоді признався професор Вівця близькому другу. «А раніше була в мене всередині». 1937 рік. Професор Вівця звільняється з роботи в Міністерстві сільського господарства та лісництва і, отримавши кредит цього ж міністерства під виконання плану розведення 3-мільйонного поголів'я японських, маньчжурських і монгольських мереносів, над яким раніше працював, перебрався на Хоккайдо і став власником ферми з 56 вівцями. 1939 рік. Професор Вівця одружується. 128 овець. 1942 рік. Народжується старший син, тепер управитель готелю «Дельфін». 181 вівця. 1946 рік. Пасовиська професора Вівці реквізується під навчальний табір американської окупаційної армії. 62 вівці. 1947 рік. Професор Вівця переходить на роботу в спілку вівчарів Хоккайдо. 1949 рік. Дружина професора вмирає від сухот. 1950 рік. Професор Вівця стає директором музею мереносознавства Хоккайдо. 1960 рік. Старший син втрачає пальці в порту Отару. 1967 рік. Закривається музей мереносознавства Хоккайдо. 1968 рік. Відкривається готель «Дельфін». 1978 рік. Молодий агент з продажу нерухомості питає про краєвид на фотографії. «Це вже про мене. От тобі маєш», – сказав я. «Обов'язково хотілося б зустрітися з вашим батьком», – сказав я. «Я не проти такої зустрічі. От тільки мене батько недолюблює. Та вже вибачте, якщо доведеться вам зайти до нього самому», – відповів син професора Вівці. «Недолюблює?» «Через те, що я без двох пальців і почав лисіти». «Зрозуміло», – сказав я. «Дивак та й годі, правда?» «Може, мені, як синові, і не годиться так казати, але він справді таки дивакуватий. Відтоді, як з вівцею зустрівся, його наче підманили. Став вередливим, іноді жорстоким, та насправді в глибині душі залишився м'якою людиною. Тільки послухайте, як він грає на скрипці, і все зрозумієте. Вівця завдала йому шкоди, а через нього і мені». «Ви любите батька?» – спитала подружка. «А як же люблю?» – відповів управитель готелю. «Та батько мене недолюблює. Ні разу не брав на руки відтоді, як я народився. Ні разу слова теплого не сказав. А як я втратив пальці по лисі, постійно знущається». «Я впевнена, що він робить це ненавмисно», – заспокоювала подружка. «І я так думаю», – підтримав я. «Дякую», – сказав управитель готелю. «А якщо прийдемо тільки ми удвох, зможемо з ним поговорити?» – спитав я. «Не знаю», – відповів управитель готелю. «Мабуть, зможете, якщо звернете увагу на дві умови. Перша – треба чітко сказати, що ви прийшли розпитати про вівцю. А друга
«Не кажіть, що це я вас прислав». «Зрозуміло», – сказав я. Подякувавши синові професора Вівці, ми піднялися сходами на другий поверх. У коридорі було холодновато і вогко. Лампочки ледве горіли. В кутках залягла товстим шаром пилюка. В повітрі плив запах старого паперу людського тіла. Ми пройшли, як нам було сказано, до кінця довгого коридору і постукали у старі двері з облупленою пластмасовою вивіскою «Директор музею». Відповіді не було. Я спробував постукати ще раз. Ніхто не відізвався. І тільки за третім разом за дверей долинуло людське рикання. «Не турбуйте!» – кричав голос. «Ідіть собі геть!» Ми прийшли розпитати про овець. «Ідіть під три чорти!» – верескнув професор Вівця. На свої 73 роки він мав досить сильний голос. «Нам обов'язково треба поговорити!» – крикнув я через зачинені двері. «Ідіоти! Мені нічого з вами говорити про овець!» – сказав професор Вівця. «Однак мусите, – наполягав я, – про вівцю, яка зникла 36-го року». Після короткої мовчанки двері рвучко відчинилися, і перед нами з'явився професор Вівця. Волосся професора було довге і сиве, наче сніг. Білі брови спадали бурульками над очима. На зріст він був сантиметрів 160, тримався з гідністю, постать кремезна, ніс виступав зухвало вперед, ніби лижний трамплін. Кімнату переповнював запах людського тіла. А втім, ні, це вже не був людський запах. Досягши певного рівня, він злився з часом і світлом. Підлогу загарашували старі книжки і документи настільки, що її майже не було видно. Більшість книжок – наукові трактати, написані іноземними мовами. Всі вони без жодного винятку були вкриті плямами. Праворуч під стіною стояло брудне ліжко. Спереду під вікном велетенський стіл з червоного дерева і обертове крісло. На столі спостерігався відносний порядок. Купу документів притискало зверху скляне прес-пап'є у вигляді вівці. У кімнаті панувала напівтемрява. Лише запилена настільки лампа на 60 ватт кидала на стільницю своє тьмяне світло. На професорові була сіла сорочка, чорний вовняний джемпер і майже безформні грубі штани з тканини в ялинку. Під впливом світла сіра сорочка і чорний джемпер здавались білою сорочкою і сірим джемпером. А може, вони такими насправді були. Професор Вівця вмостився в обертове крісло по той бік стола і пальцем показав на ліжко. Обережно, ніби обминаючи міни, ми переступили через книжки, добралися до ліжка і сіли. Ліжко було настільки брудним, що здавалося, ніби мої лівайсі навічно прилипли до простирадла. Щепивши пальці обох рук на столі, професор не спускав з нас погляду. Його пальці навіть на суглобах вкривала чорна шерсть, яка дивовижним чином контрастувала із сліпучо-білим волоссям на голові. Піднявши телефонну трубку, професор грубо звелів: «Негайно неси їжу». «Отже, – промовив він до нас, – ви прийшли поговорити про вівцю, яка зникла 36-го року?» «Саме так», – відповів я. «Гим!» Промимрив професор Вівця і гучно висякався у грубу паперову серветку. «Ви хочете щось розповісти чи щось запитати? І те інше?» «Ну, тоді розповідай». «Ми знаємо, куди втекла від вас Вівця навесні 36-го року». «Гим!» – знову прогугняв він. «Ти хочеш сказати, ніби знаєш те, чого я, не жалкуючи сил, шукав упродовж 42 років?» «Справді знаємо», – підтвердив я. «Напевне, якась нісенітниця?» Я вийняв з кишені золоту запальничку з фотографією від пацюка і поклав їх на стіл. Простягши свою волосату руку, професор взяв запальничку з фотографією і довго розглядав їх під світлом лампи. У кімнаті запала тривала мовчанка. Подвійні віконні шибки не пропускали шуму з надвору, а шипіння тир-тир старої лампи тільки підкреслювало гнітючість навколишньої тиші. Закінчивши огляд запальнички і фотографії, професор вимкнув лампу і товстими пальцями взявся терти повіки. Здавалося, ніби намагався втиснути очні яблука всередину черепа. Коли відвів руки від обличчя, його очі були червоні, як у кролика. «Вибачте», – сказав він, – «мене так довго оточували самі ідіоти, що я перестав довіряти людям». «Та нічого», – заспокоїв я. Подружка приємно всміхнулася. «Ти можеш уявити собі,
У що перетвориться життя людини, якщо її геть чисто позбавити можливості надавати своїм думкам словесної форми? – спитав професор. – Не знаю, – відповів я. – У пекло. У пекло, де вирують самі думки, без жодного сонячного промінчика, без краплини води. Таким було моє життя протягом тих 42 років. – І все через вівцю? – Так, через вівцю. – Вона кинула мене в таке пекло. – Навесні 36-го року. «І ви пішли з міністерства, щоб її розшукати?» «Пішов, бо всі службовці – йолопи. Вони не розуміють справжньої суті речей. Їм ніколи не збагнути важливості тієї вівці». У двері постукали, а жіночий голос сказав: «Я принесла їжу». «Постав і йди собі», – гримнув професор. Було чути, як стукнула таця в підлогу, і як потім віддалявся тупіт ніг. Подружка відчинила двері і принесла їжу до стола. На таці стояли тарілки, суп з рінками, салат і фрикадельки для професора. Дві чашки кави для нас. «Ви вже їли?» – спитав професор. «Тільки що за стола встали, і ми закивали головами». «І що ж ви їли?» «Телятину, зварену у вині», – сказав я. «І смажені креветки», – додала подружка. «Гимн», – пробурчав професор, посьорбав супу і захрумав грінками. «Вибачте, але доведеться мені розмовляти з вами за їжею, бо зголоднів». «Будь ласка», – сказали ми. Зануривши погляд у тарілку, професор сьорбав суп, ми пили каву. «Ви знаєте місце на фотографії?» – запитав я. «Знаю, добре знаю. Можете нам показати, де воно?» «Але постривай», – сказав професор і відсунув на бік порожню тарілку. «Всьому свій порядок. Перед усім поговоримо про 36-й рік». «Почну я, а ти продовжиш», – я кивнув головою. «Якщо говорити коротко», – сказав професор, – «то вівця вселилася в мене влітку 35-го року. Одного разу під час обстеження пасовиць неподалік від маньчжурсько-монгольського кордону я заблудився і на ніч забрався в печеру, що випадково потрапила мені на очі. Уночі мені приснилась вівця. Вона спитала: «Можна залізти в тебе?» Я відповів: «Я не проти, залізай». Тоді я не подумав, що це щось серйозне, бо ж я розумів, що все це мені тільки сниться. Хихикнув старий Ган, уминаючи салат. Такої вівці раніше ніколи не бачив. Як фахівець, я знав усі породи овець у світі. Однак ця була особливою. Із сильними короткими ногами та прозорими, як джерельна вода, очима. З білісінькою вовною і коричнюватою зіркоподібною плямою на спині. Подібної вівці немає ніде на цілому світі. А тому я дозволив їй вселитися в мене. Як дослідник овець, я не хотів знехтувати такою рідкісною породою. І що ви відчули, коли вівця вселилася у вас? Нічого особливого, просто відчув, що вівця в мені. Прокидаючись уранці, відчував її в собі. То було дуже природне відчуття. Голова ніколи не боліла? Ні разу в житті. Професор мочав кожну фрикадельку в соус, скидав у рот і жував. Взагалі на півночі Китаю та Монголії вселення вівці в людину не така вже рідкісна річ. Серед місцевих жителів побутує думка, що це небесна благодать. Скажімо, в літописі епохи Юань. Епоха Юань у Китаї – період правління імператорської династії Юань 1271-1368 роки. Записано, що зореносна біла вівця – вселилася у Чингісхана. «Ну що, цікаво?» «Цікаво», – відповів я. «Вважається, що вівця, яка здатна вселитися в людину, безсмертна. А разом з нею безсмертною стає і людина, яка її прийняла. Однак досить вівці втекти, як людина втрачає безсмертя. Усе залежить від вівці. Якщо людина їй подобається, вона може залишатися в ній десятки років. А як ні, вмить людину покидає. Людей, яких вівця не злюбила, називають знеовеченими, такими от як я». Професор не переставав чавкати. Після того, як вівця вселилася в мене, я почав вивчати місцеві звичаї і легенди. Розпитував жителів, читав стародавні рукописи. А тим часом серед людей поширилась чутка, що в мене вселилась вівця. Дійшла вона й до мого начальника. Начальнику все це не сподобалося – і мене відправили на батьківщину під тим приводом, що я страждаю психічним розладом, як так званого колоніального дурня. Професор вівця
Ум'яв 3 останні фрикадельки і взявся до французької булочки. Навіть збоку було видно, що апетит у нього неабиякий. Найбільша дурість сучасної Японії полягає у тому, що ми так нічого й не навчились від спілкування з іншими азійськими народами. Історія з яйцями – яскравий тому приклад. Занепад японського вівчарства викликаний тим, що на нього дивились лише з точки зору негайного самодостатнього забезпечення суспільства вовною і м'ясом. Нам бракувало мислення, постійно звернутого на повсякденне життя. Ми намагались здобути якнайбільшу вигоду лише із скороспілих рішень, які не враховують фактор часу. І так в усьому. Інакше кажучи, не стоїмо ногами на землі, тож і не дивно, що війну програли. «Значить, вівця прибула разом з вами до Японії, чи не так?» – вернувся я до початку розмови. «А вже ж», – відповів професор, – «повернувся на судні з Пусана разом з вівцею». «А яку, власне, мету вівця собі ставила?» «Не знаю», – випалив професор. «Вона мені нічого не пояснила. Однак у неї, напевне, була велика мета. Принаймні, це я розумів. Якийсь велетенський план перетворення людського суспільства». «І це збиралась зробити одна вівця?» Професор кивнув головою і, проковтнувши останній шматок французької булочки, обтер рукою губи. «Ну, що ж тут дивного? Згадай про Чингісхана». «Воно то так», – сказав я. «Але навіщо в наш час вона вибрала саме Японію?» «Мабуть, тому, що я її розбудив. Напевне, сотні років вона спала в тій печері, і саме мені випало її розколошкати». «Але ж ви ні в чому не винні», – сказав я. «Винен», – сказав професор вівця. «Ще як винен? Треба було раніше про все здогадатися. Тоді я міг би собі зарадити. Однак я змарнував багато часу. А коли нарешті документа що до чого, вівця вже п'ятами навкивала». Професор замовк і потер пальцями схожі на борульки сиві брови. Здавалося, ніби тягар 42 років проник у всі закутки його тіла. І от одного ранку я прокидаюся, і за вівцею і слід пропав. От тоді я нарешті відчув на собі, що означає стати знеовеченим. Справжнє пекло. Вівця залишила саму ідею, але висловити цю ідею без вівці неможливо. В цьому й полягає жах знеовечення. Професор ще раз висякався у паперову серветку. «Ну, а тепер твоя черга розповідати», – сказав він. Я розповідав професору про пригоди вівці після того, як вона його покинула. Про те, як вселилась у молодика з правого угруповання під час ув'язнення. Як той молодик вибрався з в'язниці і відразу став вожаком правих. Як потім, перебравшись у Китай, створив розвідувальну мережу і збив собі великий капітал. Як після війни був визнаний воєнним злочинцем класу А, але був звільнений в обмін за передачу даних про розвідувальну мережу. Про те, як за допомогою привезеного з Китаю багатства маніпулював залаштунків повоєнною політикою, економікою і засобами інформації тощо. «Я чув про цього типа», – з гіркотою в голосі сказав професор. «Схоже на те, що вівця таки знайшла себе і відповідне пристановище, правда?» Однак цієї весни вона його покинула. А сам він зараз лежить при смерті і не приходить до тями. Досі вівця тривалий час заміщала його пошкоджений мозок. Як йому пощастило, це набагато краще, ніж опинитись у напівсвідомому стані, як знеовечений. Цікаво, чому вона його покинула – після стількох років, коли вже була створена велетенська організація. Професор вівця глибоко зітхнув. «І ти все ще нічого не зрозумів? З ним відбулося те саме, що зі мною. Став непотрібним. У кожної людини є своя межа спроможностей. І в тих, хто досяг її, вівця немає потреби. Мабуть, він не збагнув до кінця, чого вівця прагла. Його роль зводилась лише до того, щоб створити велетенську організацію. Коли ж цю справу було закінчено, його викинули на смітник. Так само мене використали як транспортний засіб. Як ви гадаєте, що з нею потім сталося?» Професор вівця взяв зі стола фотографію і постукав по ній пальцями. «Блукає по Японії, шукає нового господаря.
і, може, за допомогою якихось засобів збирається поставити його на чолі тієї організації. Чого ж усе-таки вівця хоче? Як я вже казав, на жаль, мені не під силу виразити це словами. Мабуть, прагне втілення овечої ідеї. Гуманної? Гуманної з погляду вівці. А з вашого погляду? Не знаю, відповів стариган. Справді, не знаю. Після того, як вівця мене покинула, я навіть не знаю, наскільки я залишився самим собою, а наскільки став її тінню. А що ви мали на увазі, коли нещодавно сказали, що могли б собі зарадити? Професор вівця замахав головою. А от про це я тобі розповідати не збираюся. Знову в кімнаті запанувала мовчанка. За вікном захлюпотів рясний дощ. Перший за час перебування в Саппоро. І наостанку ще одне прохання. Скажіть, будь ласка, що за місце зображене на фотографії? – спитав я. Пасовище, де я прожив 9 років. Овець там розводив. Відразу по війні його реквізувала американська армія. А коли повернула, я продав його разом з будинком одному багачеві. Гадаю, і зараз там той самий господар. І зараз там розводять овець? Не знаю. Судячи з цієї фотографії, може, розводять. У всякому разі, та місцевість безлюдна. Куди не глянь, жодної оселі. Взимку туди дороги немає. Навряд чи господар проводить там більше, ніж 2-3 місяці на рік. Що й казати, тихне і затишне місце. А коли господар буває у від'їзді, там хтось порядкує? Узимку там начебто нікого немає, бо хто, крім мене, захоче проводити зиму в такій глушині. Догляд за вівцями можна довірити за гроші місцевій вівчарні під горою. Будинок побудований так, що сніг сам сповзає з даху на землю, а про злодії можна не турбуватись. Навіть якби вони щось украли, не дотягли б здобичі до міста, бо снігу в горах випадає сила селена. А зараз там хто-небудь є? Та як тобі сказати? Думаю, немає. Снігопад на носі, та й ведмеді блукають у пошуках їжі, щоб нагуляти жиру перед зимовою сплячкою. А що, ти збираєшся туди їхати? Гадаю, доведеться, бо крім цього нема на що сподіватися. Професор вівця досить довго не відкривав рота. У кутиках його губ засох томатний соус до фрикадельок. «Правду кажучи, – вів стариган далі, – тут до вас уже приходив один. Розпитував про те саме пасовище. Здається, у лютому чи що? До речі, з вигляду приблизно такого ж віку, як і ти. Казав, що начебто зацікавився фотографією у фойє готелю. Саме тоді я нудився і не знав, куди подіти вільний час. А тому на розповідав йому всякої всячини. Пам'ятаю, він казав, що збирає матеріал для роману. Я вийняв з кишені фотографію, на якій я був зображений разом з пацюком, і передав професору вівці. То була фотографія, зроблена 70-го року в барі Джея. Я був знятий у профіль, а пацюк дивився прямо у фотокамеру, випнувши вгору великого пальця. Обидва були молоді і чорно засмаглі. «Один – це ти», – сказав професор вівця, придивляючись до фотографії під світлом лампи. «Але трохи молодший, ніж зараз». «Фотографії 8 років», – пояснив я. «Ну, а другий – начебто той самий письменник. Тільки того разу він виглядав трохи старшим, ніж на цьому фото, і був з вусами, це точно. З вусами? З акуратно підрізаними вусами і наголеними щоками. Я спробував уявити собі обличчя пацюка з вусами, але в мене нічого не вийшло». Професор вівця накреслив докладний план, як добратися до пасовища. Сісти на поїзд, потім, не доїжджаючи до Асахікава, пересісти на іншу лінію і їхати так ще 3 години, поки у підніжжі гір не з'явиться місто. Звідти до пасовища ще 3 години автомобілем. «Велике спасибі», – сказав я. «Щиро кажучи, не радив би я тобі надміру зв'язуватися з цією вівцею. Мій приклад – добре тому пересторога. Завдяки такому зв'язку ще ніхто на світі не зумів стати щасливим. Бо перед вівцею людські цінності втрачають будь-який зміст. А втім, можливо, у тебе є якісь інші обставини. Саме так». «Тоді будь обережний», – сказав професор вівця. «І якщо можна, виставте порожні тарілки за двері». 4. Прощавай готелю «Дельфін». Цілісінький день ми збиралися в дорогу. У крамниці спорттоварів
Купили альпіністське спорядження і консерви. В універмазі товсті светри для рибалок і вовняні шкарпетки. У книгарні придбали карту, наміченої для обстеження місцевості масштабом 1 до 50 000, і книжку в картонній коробці з тамтешнього краєзнавства. Із взуття ми вирішили взяти міцні бутси з шипами для ходьби по снігу, з білизни – жорсткі теплі речі. «Усе це мені навряд чи пригодиться», – сказала подружка. «От коли опинишся серед снігів, так не думатимеш», – відповів я. «А що, хіба ми змираємось там стовбичити до снігопаду?» «Не знаю. Перший сніг випадає вже наприкінці жовтня. Отже, краще до всього приготуватись. Будь-що може статись». Повернувшись до готелю, ми запхали куплений товар у великий рюкзак, а зайві речі, привезені з Токіо, вирішили зібрати докупи і передати на зберігання управителеві. Зайвим виявилось майже все, що містилося в її сумці. Косметичний набір, 5 книжок, 6 аудіокасет, вечірнє плаття, черевички на високих шпильках, паперовий пакет з панчохами та білизною, футболка з шортами, похідний будильник, альбом для ескізів, коробка з фломастерами 24 кольорів, папір для листів з конвертами, махровий рушник, аптечка, фен, ватяні тампони тощо. «Скажи, навіщо ти взяла вечірнє плаття і черевички на високих підборах?» – запитав я. «А ну ж, раптом буде вечірка, що я тоді робитиму?» – відповіла подружка. «Про що ти говориш? Яка там вечірка?» – заперечив я. Однак, урешті-решт, вона таки запхала у рюкзак акуратно складене вечірнє плаття і черевички на високих підборах. І так само невеличкий косметичний набір, куплений у найближчій крамничці замість великого. Управитель готелю радо прийняв на зберігання наш багаж. Я розрахувався з ним за наступний день і пообіцяв вернутися через тиждень-два. «Ну що, батько став вам у пригоді?» – запитав турботливо управитель. Я відповів, що дуже. «Я також іноді собі думаю, от було б добре щось пошукати», – сказав управитель. «А от що, сам не знаю. Батько все життя щось шукав. І досі не перестає цього робити. Змалечку я наслухався багато чого про білу вівцю, яка батькові явилася у вісні. А тому мимоволі мені в голові засіла думка, що справжнє життя – це пошук чогось. Як завжди, у фойє готелю «Дельфін» палувала глибока тиша. Лише стара покоївка ходила вверх і вниз сходами зі шваброю. А от батькові вже 73, а вівця ще не знайшлася. Я навіть не знаю, чи вона взагалі існує. Мабуть, батько сам розуміє, що його життя не було дуже щасливим. І мені хочеться, щоб хоч відтепер воно змінилось на краще. Але батько глузує з мене і не прислухається до моїх слів, бо, мовляв, моє життя без мети». «А хіба у вас немає готелю «Дельфін»?» – м'яко зауважила подружка. «Крім того, треба сподіватися, що ваш батько вже закінчив свою частину пошуків вівці», – додав я. «А решту ми взяли на себе». Управитель готелю сміхнувся. «Коли так, то вже нема про що говорити. Віднині ми заживемо з ним удвох щасливо». «От було б добре, якби так сталося, правда?» – сказав я. «Цікаво, чи зможуть вони удвох жити щасливо?» спитала подружка мене, коли ми незабаром залишилися самі. «Потрібен ще деякий час, але я певний, що все в них буде гаразд, бо так чи інакше 42-річна прірва, яка їх розділяла, нарешті зникла. Професор вівця зіграв свою роль до кінця. Тепер нам доведеться розшукувати сліди вівці». «Мені вони обидва, батько і син, сподобались», – сказала подружка. «Мені також», – сказав я. Уклавши дорожні речі, ми віддалися коханню. Потім вийшли в місто і попрямували до кінотеатру дивитися фільм. І в фільмі багато пар, так само як ми, пристрасно кохались. Мені здалося, що спостерігати чиєсь кохання – непогана штука. Розділ 8. Погоня за вівцею 3. Перше. Народження, розквіт і занепад міста Дзюнітакі. Я сидів у ранковому поїзді, що вирушав із Сапоро до Асахікава, і, попиваючи пиво, читав грубезний том «Історії міста Дзюнітакі». Дзюнітакі – так називалось містечко, неподалік від якого розмістилося колишнє пасовище професора вівці. Великої користі від такого читання, напевно, не було, як і особливої шкоди.
Автор книжки народився у Дзюнітакі 1940 року і після закінчення філологічного факультету університету Хоккайдо присвятив своє життя дослідженню історії рідного краю. Наслідком його діяльності на цій ниві стала тільки згадана книжка. Дата виходу – травень 1970 року. Видання перше і, напевне, останнє. Якщо вірити книжці, перші поселенці прибули на місце теперішнього Дзюнітакі раннього літа 1881 року. Їх було 18. Усі – бідні селяни-орендарі з Цугару. Все їхнє майно складалося з нехитрого сільськогосподарського знаряддя, одежі, постелі, посуду і ножів. Перед тим вони забрали в селище Айнів. Айни – корінне населення Хоккайдо, поблизу Саппоро. І за останні гроші найняли молодого провідника Айна, худого чорноокого хлопця, якого айнською мовою називали «Мінливий місяць». Звідси автор висловив здогад про його схильність до маніакально-депресивного психозу. Провідником він виявився набагато кращим, ніж могло здаватись з його зовнішнього вигляду. Майже нічого не розуміючи по-японському, хлопець вів похмурих, страшно недовірливих 18 селян уздовж річки Ісікарігава на північ і достеменно знав, де можна знайти родючі землі. На четвертий день селянська ватага добралася до гарної місцевості, розлогої долини з річкою і прекрасними квітами. «Тут вам буде добре», – сказав задоволено хлопець. «Хижих звірів нема, земля родюча, а в річці повно лососі». «Ні, не годиться», – заперечив селянський вожак і замахав головою. «Підемо далі». «Напевне, селяни вважають, що десь далеко попереду знайдуть ще кращу землю», – подумав хлопець. «Нехай буде по-їхньому, далі так далі». Ще два дні ватага рухалась на північ і знайшла узвища, не з такою родючою землею, як перед тим, але без загрози повені. «Ну як?» – запитав хлопець. «І тут вам буде добре? Ну як?» Селяни захитали головами. Подібні відповіді селян повторювались не один раз, аж поки ватага нарешті не досягла теперішнього міста Асахікава. Від Саппоро 7 днів пішки, кілометрів 140 відстані. «Ну як, подобається?» – спитав хлопець без жодної надії. «Ні», – відповіли селяни, – «але ж попереду гори», – попередив хлопець. «Байдуже», – радісно відповіли вони. І ватага рушила через перевал Сіогарі. Безперечно, якась особлива причина змусила селян обминати родючі землі на рівнині і навмисне прямувати необжилу глушину. Ховаючись від надмірних боргів, вони втекли вночі з рідного села і намагались уникати місць, де могли б потрапити людям на очі. Та, звісно, хлопець Айн про це й не здогадувався, тож зовсім природно, що дивлячись, як вони гребують родючою землею і прагнуть іти щораз далі на північ, він дивувався, страждав, губився, впадав у розпач і зневіру. Однак хлопець, видно, був непростої вдачі і під час переходу через перевал Сіогарі цілком призвичаєвся до незбагненної долі, яка випала йому, щоб вести селян це далі й далі на північ. І навмисне вибирав розмиті дороги і небезпечні трясовини, чим приносив їм велику радість. Перебравшись через перевал, ватага рухалась далі на північ і через 4 дні наткнулась на річку, що протікала зі сходу на захід. Порадившись між собою, селяни вирішили йти на схід. Тепер подорож стала справді жахливою. Селяни продирались скрізь безмежні, як море, зарості низькорослого бамбука. Півдня брели через траву вищу за людину. По груди загрузали у мочарну твань, видряпувались на скелі і так чи інакше просувались на схід. Ночами ставили намети на березі річки і спали під вовче завивання. Листя бамбука різало їхні руки, комарі й мошка обліплювали обличчя, навіть залазили у вуха, щоб насмоктати з крові. На п'ятий день руху на схід дорогу їм перепинили гори. Далі йти було нікуди. Ні, йти можна було, але, як заявив хлопець, жити в тих місцях неможливо. Тож нарешті селяни зупинились. Сталося це 8 липня 1881 року на відстані 260 кілометрів від Саппоро. Передусім вони обстежили місцевість, перевірили воду і землю. Земля виявилась зовсім придатною для обробітку.
Потім, розділивши землю між родинами, побудували з колод барак посеред поля для спільного користування. Якось хлопець-провідник випадково наткнувся на гурт мисливців-агнів і запитав, як ви називаєте цю місцевість? А хіба такий закутень, як діра в заді, може мати назву, відповіли вони. От з такої причини поселення довгий час навіть не мало назви. Бо навіщо поселенню назва, якщо навколо, на відстані 60 кілометрів від нього, не жила ні одна людська душа, а якщо й жила, то не хотіла спілкуватися. І хоча 1889 року, роблячи перепис усіх мешканців, службовці губернаторства назвали незручністю те, що поселення не має назви, селяни її не відчували. Навпаки, зібравшись з мотиками і серпами, в руках у бараку вони навіть постановили селище ніяк не називати. Розгубленим службовцям нічого не залишалося, як у своєму звіті губернаторству дати селищу назву «Поселення Дюнітакі», оскільки повз нього протікала річка з 12 водоспадами. Така назва, пізніше село Дюнітакі, стала офіційною. Але це сталося набагато пізніше. А тепер повернімося у 1882 рік. Обрану селянами землю з обох боків стискали гори, що розходилися одна від одної під кутом градусів 60, а з ущелини долиною протікала глибока річка. Такий краєвид справді скидався на діру. Вся поверхня заросла бамбуком, а ґрунт глибоко пронизало коріння велетенських сосон. Вовки, лосі, миші та всіляке птаство гасали навкруги в пошуках їжі, хто м'яса, хто риби, хто скупого листя дерев. У повітрі снували роями мухи й комарі. «Ви справді хочете тут осісти?» – запитав хлопець-провідник. «А як же?» – відповіли селяни. Хто зна чому, хлопець Айн не вернувся в рідне село, а залишився разом з поселенцями. За припущенням автора, з чистої цікавості, автор взагалі часто вдавався до здогадів. Однак, якби його не було, то навряд чи поселенці пережили б ту зиму. Хлопець навчив їх добувати зелень з-під снігу, захищатися від снігових заметів, ловити рибу в річці з-під криги, ставити пастки для вовків, проганяти ведмедів, голодних і злих перед зимовою сплячкою, передбачувати погоду за зміною напряму вітру, оберігатися від обмороження, пекти коріння бамбука, рубати сосни, звалюючи їх у потрібний бік. Завдяки цьому люди кінець кінцем визнали його своїм, а до нього повернулася впевненість у своїх силах. Згодом він одружився з дочкою одного поселенця, яка народила йому 3 дітей і, назвавшись японським іменем, перестав бути мінливим місяцем. Однак, незважаючи на героїчні зусилля хлопця Айна, поселенцям жилося не солодко. Хоча в серпні всі родини побудували собі окремі хати, взимку до середини немилосердно задувала завірюха, бо їхні стіни були складені з неоднакових розколотих колод. Ніхто особливо не дивувався, коли, вставши вранці, бачив в узголів'ї купу снігу. Загалом кожна родина мала лише один футон, а чоловіки спали, загорнувшись у рідно на долівці біля вогнища. Коли кінчалися запаси харчів, люди починали ловити рибу в річці і витягувати з-під снігу почорнілі стебла, білокопитнику і папороті. Земля видалась особливо сувора, але ніхто з поселенців не вмер, не було також ні сварок, ні плачів. Вроджена бідність виявилась єдиною силою, яка допомогла їм вижити. Настала весна. Народилося 2 дітей, і кількість поселенців збільшилась до 21 чоловіка. Вагітні жінки за 2 години до пологи працювали в полі, а наступного ранку знову брались до роботи. Селяни посадили картоплю і кукурудзу, а також розчищали лісові зараси під ріллю, зрубуючи дерева і спалюючи пні. Та саме тоді, коли життя вже набирало сили, з'явилися перші паростки, і люди полегшено зітхнули. Нагрянула сарана. Сарана прилетіла з-за гір. Спочатку вона здавалась велетенською темною хмарою, потім раптом задвихтіла земля. Що, власне, відбувається, ніхто не знав. Ніхто, крім хлопця. Він наказав чоловікам розпалити на полях вогнища. Для цього придалися навіть зужиті домашні речі і рештки газу.
Жінкам волів з усієї сили бити товкачиками об каструлі. Як потім усі визнавали, хлопець зробив усе, що тільки міг. Однак усі ці старання виявились марними. Міріади ненаситних комах спустились на поля і зжерли на корені весь урожай. Від нього не залишилося нічого, жодного листочка чи стеблинки. Коли сарана зникла, хлопець впав до лілиць і заплакав. Із селян не плакав ніхто. Селяни зібрали мертвих комах докупи і спалили, а після того знову взялись розорювати землю. Вони прожили ще одну зиму, харчуючись рибою, білокопитником і папороттю. Навесні народилось ще троє малят, а люди засіяли поля. Влітку знову нагрянула сарана і знищила весь урожай до чиста. Цього разу хлопець Айн уже не плакав. На третій рік навала сарани припинилась. Тривалі дощі винищили їх личинки і водночас завдали шкоду посівам. Наступного року розвелася сила селених хрущів, а ще через рік літо видалось страшно холодним. Дочитавши до цього місця, я відклав книжку, відкрив ще одну банку пива, добув із сумки бенто з ікрою і перекусив. Подружка, сплівши руки на грудях, спала у кріслі навпроти. Осіннє ранкове сонце, пробившись крізь вікно, накинуло на її коліна легке покривало. Звідкись прилетів маленький метелик і запурхав над нами, як клаптик паперу під вітром. Трохи покрузлявши, метелик сів подружці на груди, хвилину перепочив і знову кудись полетів. Після того, як він зник, подружка здалась трошки старішою. Докуривши сигарету, я взяв у руки книжку і далі читав історію міста Дзюнітакі. На шостому році справи у поселенці нарешті пішли на лад. Вони вирощували врожаї, перебудовували свої хати і звикли до життя у цьому холодному краю. Хатини з колод ретельно оббивали дошками, всередині викопували кабицю, вішали над нею лампадку. Невеликі надлишки врожаю, сушену рибу і кістку лосів вантажили на човен, упродовж двох днів спускались до міста, продавали товар, а натомість купували сіль, одяг і газ. Дехто з селян навчився добувати деревне вугілля, спалюючи дерева, зрубані під час розчистки лісових заростей. У понизі річки виникло кілька подібних поселень, і між ними зав'язався товарний обмін. Чим успішніше селяни обживались на новій території, тим відчутнішим ставав брак робочих рук. Нарешті вони скликали збори, два дні сперечалися і вирішили запросити на поселення ще кількох людей з рідного села. Справа впиралась у борги. Однак таємне листування показало, що колишні кредитори давно зневірилися в отриманні боргів і повністю відмовились від своїх претензій. І тоді кілька старішин написали листи своїм колишнім товаришам з пропозицією, мовляв, чи не хочете переїхати на нове місце і разом освоювати землю. Це сталося 1889 року, саме тоді, коли службовці губернаторства переписали жителів поселення і назвали його Дзюнітакі. Наступного року приїхали ще 4 родини, 19 нових поселенців. Селяни зустріли їх у перебудованому бараку зі сльозами на очах. Такою щирою була радість від повторної зустрічі зі своїми земляками. Новоприбулим виділили земельні ділянки, допомогли обробляти поле і побудувати хати. У 1893 році прибуло ще 4 родини, 16 нових поселенців. У 1897-му 7 родин з 24 чоловіками. Ось так поволі кількість поселенців зростала. Барак розширили і перетворили на народний дім. Поряд з ним побудували невеликий сінтоїстський храм. Поселення Дзюнітакі дістало офіційний статус села. Харчувалися селяни, як завжди, здебільшого просом, але інколи домішували до нього шліфований рис. До села почали навідуватися, щоправда, нерегулярно, також поштарі. Звичайно, не обходилось і без неприємних подій. Іноді в селі з'являлися службовці з міста стягувати податки або набирати рекрутів. Особливо незатишно почувався хлопець Айн, якому тоді вже переступило за 30. Він ніяк не міг збагнути, навіщо платити податки і призиватись до армії. «Здається, в давнину було набагато краще», – казав він.
Так чи інакше, село й далі розвивалося. У 1903 році селяни побачили, що узвище неподалік села придатне для випасу худоби, і вирішили облаштувати його для утримання овець. Службовець губернаторства навчив їх робити огорожу, провести воду і побудувати громадську вівчарню. Зусиллями в'язнів було прокладено дорогу, по якій згодом пригнали отару овець, яких уряд продав селянам майже задурно. Селяни навіть не здогадувалися, чому уряд проявив до них таку щедрість. Більшість навіть вважала, що після перенесених страждань заслужила хоч якогось добра. Звісно, уряд віддав селянам овець не з власної доброти. Річ у тому, що готуючись до запланованого наступу на материку, військове відомство підштовхувало уряд до створення програми самозабезпечення армії теплим обмундируванням з овечої вовни, а уряд велів Міністерству сільського господарства, лісівництва, торгівлі і промисловості збільшити поголів'я овець. Воно ж, у свою чергу, спустило наказ губернаторству Хоккайдо. От і все. Насувалася російсько-японська війна. У селі вівцями найбільше зацікавився хлопець Айн. У службовця з губернаторства він навчився доглядати овець і став відповідальним за громадську ферму. Важко сказати, що його так привернуло до овець. Можливо, хлопець просто не міг пристосуватись до громадського життя, яке ж швидко ускладнювалося із збільшенням кількості мешканців села. Першими на пасовищі з'явилися 36 саусдаунів і 21 шоропшир, а крім того, пара собак – шотландських вівчарок. Хлопець Айн дуже швидко став досвідченим вівчарем, і з кожним роком збільшувалось поголів'я овець. Він усім серцем полюбив своїх підопічних тварин. Службовці з губернаторства аж сяяли від задоволення. Цуценята від його вівчарки набули популярності як собаки-пастухи на інших пасовищах Хоккайдо. Коли почалася російсько-японська війна, 5 хлопців із села забрали до війська і послали на фронт, у Китай. Всі 5 потрапили в один і той же загін, але під час бою за взяття невеликого пагорба на його правому фланці розірвалась ворожа граната, внаслідок чого 2 з них загинули, а 1 втратив ліву руку. Після 3-денного бою інших 2 зібрали порозкидані останки своїх земляків. Усі 5 доводились синами поселенців 1-ї і 2-ї хвилі. Один із загиблих – старшим сином хлопця Айна, який став вівчарем. На обох загиблих була шинель з овечої вовни. «Ну скажіть, навіщо посилати людей за кордон воювати?» – запитував вівчар Айн у селян. Тоді йому вже сповнилось 45. Ніхто не відповідав йому на таке запитання. Вівчар Айн зрікся людей, оселився у вівчарні і став жити разом з вівцями. 5 років перед тим від запалення легенів померла його дружина. 2 дочки були вже одружені. За службу на пасовищі селяни виплачували йому таку-сяку грошову винагороду і забезпечували харчами. Втративши сина, він перетворився у старого вередуна і помер, коли йому виповнилось 62 роки. Одного зимового ранку хлопчина-помічник знайшов його замерзлого до смерті на долівці вівчарні. 2 вівчарки, внучки 1-го покоління собак, з розпачем в очах жадібно скиглили обабіч нього. Вівці безтурботно щипали сіно в загоні. В тиші вівчарні, немов дріботіння кастаньєт, розлягався стукіт їхніх зубів. Історія Дзюнітакі ще тривала, однак уже без хлопця Айна. Я зайшов у туалет і звільнився від 2 випитих банок пива. Коли повернувся на своє місце, подружка прокинулась і розсіяно поглядала на краєвид по той бік вікна. За ним тяглися рисові поля. Іноді з'являлись силосні башти. Річка наближалась і потім відступала назад. Покурюючи сигарету, я досить довго дивився на зовнішній краєвид і на профіль подружки, зосередженої також на ньому. Вона не обізвалась жодним словом. Я докурив сигарету і повернувся до читання. На розкритій книжці замиготіла тінь залізничного мосту. Коли скінчилась розповідь про нещасного хлопця Айна, який, ставши вівчарем, повстарів і вмер, подальша історія Дзюнітакі виявилась нудною. Якщо не згадувати про те, що одного року від здуття шлунку здохло 10 овець,
і кілька разів мороз побив рисові посіви. Село розвивалося досить успішно і в епоху Тайсьо, епоха Тайсьо 1912-26 роки, отримало статус міста. Місто багатіло, щораз краще облаштовувалося. Побудували початкову школу, міську управу і поштове відділення. Освоєння Хоккайдо загалом завершилося. Коли всі пустирі до останку розорали, серед синів незаможних селян з'явились такі, що потяглися в пошуках нових земель у Маньчжурію і на Сахалін. Серед подій 1937 року я натрапив у книжці на таку згадку про професора Вівцю. Як службовець Міністерства сільського господарства та лісівництва побував у Кореї і Маньчжурії, де проводив глибокі наукові дослідження. У 32-річному віці за власним бажанням подав у відставку і в гірській долині на північ від Цюнітакі заснував овечу ферму. Більше ні до, ні після про професора Вівцю у книжці не писалося. Видно, її автор, як історик, краєзнавець, переходячи до опису подій у місті в епоху Сьова, епоха Сьова 1926-89 роки, добряче занудьгував. Його розповідь стала уривчастою, речення трафаретними, її стиль втратив багато чого із свіжості, якою вирізнявся тоді, коли мова йшла про хлопця Айна. Перестрибнувши з 1938 до 1965 року, я вирішив прочитати розділ «Місто сьогодні». Звичайно, під «сьогодні» автор розумів 1970 рік, який насправді не стосувався нашого сьогодні. Справжнім нашим сьогодні був жовтень 1978 року. Зрештою, коли хтось береться писати історію якогось міста від давнини до сучасності, йому обов'язково доведеться торкнутись і сьогодення, бо ніхто не зможе заперечити того, що сьогодні – це сьогодні, навіть якщо воно швидко втрачає свою сьогоднішність. Якби сьогодні перестало бути сьогодні, історія не була б історією. За словами автора історії Цюнітакі, у квітні 1969 року в місті проживало 15 тисяч чоловік, тобто на 6 тисяч менше, ніж 10 років тому. На його думку, таке різке зменшення чисельності населення відбулося головно внаслідок відходу людей від заняття сільським господарством. А призвела до цього як зміна структури виробництва в процесі бурхливого економічного розвитку, так і специфіка сільського господарства Хоккайдо в умовах холодного клімату. А що ж сталося з полями, коли селяни виїхали? Заросли чагарником. Землю, яку прадіди й прабаби поливали кривавим потом, розчищаючи від кущів і дерев, внуки знову перетворили на ліс. Дивина та й годі. З цієї причини основні галузі промисловості в Цюнітакі сьогодні – лісозаготівельна і деревообробна. У місті побудовано кілька невеликих лісопилень, і мешканці Цюнітаки виготовляють там дерев'яні коробки для телевізорів, підставки для дзеркал, сувенірних ведмедиків та іграшкових анів. Колишній громадський барак переобладнано в музей перших поселенців, де виставлено тодішнє сільськогосподарське знаряддя і посуд. Зберігаються в ньому також речі місцевих хлопців, які загинули на російсько-японській війні. Так само, як і коробочок бенто зі слідами зубів бурого ведмедя, і навіть повідомлення з рідного села, яких кредитори відмовились від претензій до збіглих селян. Однак, чесно кажучи, сучасне Цюнітакі – страшно нудне місто. Його мешканці, прийшовши з роботи додому, в середньому години 4 дивляться телевізор перед тим, як лягти спати. Їхня активність під час виборів досить висока, але кандидатура переможця завжди відома наперед. Місто живе під гаслом «За багату людську душу серед багатої природи». Принаймні, так сповіщав рекламний щит на площі перед залізничною станцією. Друге. Подальший занепад Цюнітакі і Вівці. Пересівши в Асахікава на інший поїзд, що прямував на північ, ми перебралися через перевал Сіогарі.
Наш маршрут майже збігався з дорогою, якою 98 років тому йшов хлопець Айн і 18 бідних селян. У промінні осіннього сонця чітко вимальовувалися залишки перевісного лісу і вогненно-багряне листя горобини. Повітря було нерухомим і прозорим. Настільки, що від тривалого погляду на цей краєвид починали боліти очі. Вагон спочатку був порожній, але на півдорозі валилася юрба старшокласників і старшокласниць, що їхали до школи. І до краю заповнили його шумом, радісними вигуками, запахом лупи, незрозумілою тріскотнею і нестримною статевою жагою. Така атмосфера оточувала нас протягом десь півгодини, поки на наступній зупинці дітвора раптом не зникла. Вагон спорожнів, і знову настала тиша. Розділивши плитку шоколаду на двох, ми почали його жувати і поглядати у вікно. Сонячне проміння безгучним дощем лилося на землю. Все у вікні здавалося далеким, як у біноклі, перевернутому задом наперед. Якийсь час подружка ледь-ледь насвистувала мелодію. Ми ще ніколи так довго не мовчали. Коли ми зійшли з поїзда, було вже пополудні. Опинившись на платформі, я рішуче потягнувся і глибоко вдихнув повітря. Воно було настільки свіжим, що, здавалось, легені звело. Теплим промінням сонце пестило шкіру, але повітря на градусів 2-3 було холодніше, ніж у Саппоро. Уздовж залізничної колії тяглися цегляні стіни кількох старих складів, а поряд з ними, у вигляді піраміди, завдовжки 3 метри лежали стоси колод, вологих і почорнілих від учорашнього дощу. Коли поїзд, на якому ми приїхали, вирушив, навколо не залишилось ні душі, і тільки нагідки на клумбі хилиталися під прохолодним вітром. З платформи нам відкривалось типове містечко глухої провінції з невеличким універмагом, криволястою центральною вулицею, автобусною станцією на 10 маршрутів і туристичним бюро. Від одного погляду пропадала цікавість до нього. «Ми вже приїхали?» – спитала подружка. «Ні, нам доведеться пересісти тут ще на один поїзд. А кінцева наша мета – набагато-набагато менше містечко». Я позіхнув і ще раз глибоко вдихнув повітря. Тут, так би мовити, проміжний пункт. Саме в ньому перші поселенці звернули на схід. Які це перші поселенці? У залі очікування я сів перед холодною газовою пічкою і до прибуття наступного поїзда в загальних рисах розповів подружці історію Дзюнітаки. Оскільки хронологія за роками правління імператорів досить заплутана, я скористався даними, зведеними в кінці історії Дзюнітаки, і створив просту на окремій сторінці записника. На лівій половині сторінки я вписав дати історії Дзюнітаки, а на правій – головні події тогочасної Японії. Вийшла досить таки вражаюча таблиця. Наприклад, 1905 рік. Падіння Порт-Артура. Син хлопця Айна гине на війні. Якщо не помиляюся, того ж року народився професор Вівця. Поволі між окремими історичними подіями став простежуватись якийсь зв'язок. «Якщо це правда, то виходить, начебто японці жили тільки від війни до війни», сказала подружка, розглядаючи мою таблицю. «Начебто», – погодився я. «Чого ж так сталося?» «Складне запитання. Одним словом, не поясниш?» «Гим». Зал очікування, як це здебільшого трапляється на станціях, був порожнім і непривітним. Лавки страшно незручні, попільниці забиті відвологлими недокурками, повітря затхле. На стінах кілька рекламних плакатів, туристичних фірм і оголошення про розшук злочинців. Крім нас, у залі було ще 3. Дідок у светрі з верблюжої вовни і жінка з 4-річним сином. Дідок сидів на лаві незворушно, уп'явшись очима в літературний часопис. Сторінку за сторінкою перегортав через хвилин 15 так, наче відривав від пластеру. Жінка із сином скидались на втомлену подружню пару.
Зрештою, всі вони жили бідно і, напевно, сподівалися, що як пощастить, із злиднів можна вибратись, сказав я. Як селяни дюнітаки? Саме так. Ось чому поселенці все життя відчайдушно обробляли землю. Але більшість з них умерла, так і не розбагатівши. Чому? Бо земля тут така. Клімат на Хоккайдо холодний, і через кожних кілька років мороз обов'язково вибиває посіви. Як урожай не збереш, самому немає чого їсти, і продати нема чого. А як нічого не продаси, не купиш ні газу, ні насіння, ні розсади на наступний рік. Тому і доводиться позичати гроші у лихварів під заставу землі. Однак урожай на цій землі не настільки високий, щоб можна було сплатити шалені відсотки. Врешті-решт землю в тебе забирають. Саме таке розорення і зводить більшість селян до простих орендарів. Я перегорнув кілька сторінок історії дюнітаки і прочитав подружці. У 1930 році відсоток селян-одноосібників від загальної кількості населення дюнітаки скоротився до 45. Вони зазнали подвійного удару – великої економічної кризи і неодноразового вимерзання врожаю. Яка несправедливість, тяжкою працею вони освоїли землю, але кінець кінцем не змогли втекти від своїх боргів, зробила висновок подружка. До відправлення поїзда залишалося хвилин 40, і подружка вирішила прогулятись по місту. Я залишився в залі очікування і, попиваючи коло, розкрив на перших сторінках іншу книжку. Хвилин 10 намагався читати, але врешті-решт передумав і поклав книжку в кишеню. У голову нічого не лізло. В ній метушилися вівці, голосно хрумаючи літерами, які я їм підкидав. Я заплющив очі і зітхнув. Тишу прорізав гудок поїзда, що проїжджав без зупинки через станцію. За 10 хвилин перед відходом поїзда подружка вернулася з пакетом яблук. Ми пополуднували яблуками і сіли у вагон. Можна сказати, що поїзд був на межі руїни. Дерев'яна підлога у м'яких місцях старалася настільки, що утворилися жолоби. Під час ходьби по ній тіло так і гойдалося в різні боки. Ворс на обшивці сидінь майже повністю виліз, спинки здавались на дотик хлібом місячної давності. У вагоні висіла фатальна суміш запахів з туалету і газу. Хвилин 10 я витратив на те, щоб підняти вікно і впустити з надвору повітря. Та коли поїзд набрав швидкості і до вагону летіла хмара піщинок, мені довелось так само довго вікно опускати. Поїзд складався із двох вагонів. І загалом уміщав 15 пасажирів, тісно з'єднаних між собою міцними кайданами байдужості і втоми. Дідок у светрі з верблюжої вовни все ще читав літературний часопис. Судячи із швидкості його читання, часопис вийшов у світ місяців 3 тому. Огрядна жінка середніх літ утупилась очима в одну точку з таким виглядом, з яким музичний критик слухається фортепіанну сонату Скрябіна. Я простежив за напрямом її погляду, але нічого, крім порожнього простору, не побачив. Усі діти сиділи тихо. Ніхто не галасував, не бігав сюди-туди по вагону і навіть не намагався визирнути за вікно. Іноді хтось кашляв так сухо, наче щипцями для вуглин бив по голові мумії. На кожній зупинці хтось виходив. Провідник спускався разом з ним, забирав у нього квиток, повертався назад, і поїзд рушав далі. Обличчя у провідника було настільки невиразним, що здавалося, він міг би грабувати банки і без маски. Нові пасажири у вагон не заходили. За вікном тяглася річка, каламутно-коричнева від надміру дощової води. У промінні осіннього сонця вона здавалась блискотливим потоком кави з молоком. У полі зору то з'являлася, то зникала мощена дорога вздовж річки. Інколи по ній мчала на захід велетенські вантажівки з деревиною. Але загалом рух був невизначний. Рекламні щити на узбіччі дороги безперервно посилали в порожничу невідомо кому свої звернення. Щоб розвіяти нудьгу, я взявся розглядати рекламу, яка наближалась до мене одна за одною. Яскраву і метку,
з нагадуванням про життя у великому місті. Засмагла дівчина в бікіні пила колу. Кіноактор середніх літ мружився над нахиленою склянкою шотландського віскі. На годиннику аквалангіста виблискували краплі води. У розкішно умебльованій кімнаті фотомодель робила собі манікюр. Здавалося, що піонери нового бізнесу, рекламного, вміло завойовували для себе цей край. На кінцеву станцію Дзюнітакі поїзд прибув о 2:40. Ми з подружкою раптом задрімали і, мабуть, прослухали оголошення про зупинку. Після того, як дизель випустив останній подих, настала гнітюча тиша. Саме ця тиша, від якої наче запекла шкіра і розбудила мене. Прийшовши до тями, я помітив, що у вагоні, крім нас, не було нікого. Я квапливо стягнув з полиці багаж, розбуркав, поплескавши по плечу подружку, і ми вийшли з поїзда. Холодний вітер, що дув уздовж платформи, нагадував про кінець осені. Сонце вже скотилося з полудня, і по землі зловісними плямами повзли чорні гірські тіні. Два гірські хребти збігались один до одного під гострим кутом і обхоплювали місто з обох боків, так, як захищають долонями від вітру запалений сірник. Продовгувата платформа станції здавалась вутленьким човном, на який отот накинеться велетенська хвиля. Приголомшені, ми хвилину дивились заворожено на цей краєвид. «То де ж тут колишнє посовище професора Вівці?» – запитала подружка. «У горах», – відповів я, – «туди 3 години їзди автомобілем. Відразу сьогодні поїдемо?» «Ні», – сказав я. «Якби сьогодні виїхали, то добралися б тільки опівночі. Переночуємо десь тут, а завтра вранці вирушимо». Невеликий кільцевий роз'їзд перед станцією був порожній і безлюдний. На стоянці таксі ми не побачили таксі, а з фонтану у вигляді птаха в центрі роз'їзду лилась вода. Розтуливши дзьоба, птах тупо й безмовно дивився в небо. На клумбі навколо фонтану росли нагідки. З першого погляду було зрозуміло, що за останні 10 років місто собі ще більше занепало. Людей на вулиці ми майже не зустрічали, а на обличчях тих, що нам інколи траплялись, застиг безглуздий вираз бастивим мешканцям занепалих міст. Ліворуч від роз'їзду тягся ряд старих складів, побудованих у ті часи, коли вантажі перевозили залізницею. Старих цегляних будівель з високими дахами та залізними дверима, не один раз перефарбованими лише для того, щоб кінець кінцем бути покинутими. Здоровенні ворони сиділи на гребенях дахів і мовчки споглядали на місто. Посередині сусіднього із складами пустиря, зарослого густим заввишки з людину бур'яном, іржавіли під дощем 2 автомобілі. Із знятими шинами, піднятими капотами і вирваними нутрощами. У центрі роз'їзду, схожого на закриту спортивну ковзанку, виднів щит, путівник по місту, але майже всі ієрогліфи на ньому розмило дощем. Вдалось прочитати лише 2 фрази – «Місто Дзюнітакі» і «Північна межа великомасштабного рисівництва». І відразу від роз'їзду починався торговий квартал. Він був такий же, як у всіх містечках, але відрізнявся лише надмірною шириною вулиці, що надавало йому ще більшої сірості. Обабіч вулиці яскраво горіло багрянцем листя горобини. Але місто не переставало бути сірим. Незалежно від того, як складалась доля всього міста, сірість гралася життям усього живого, як їй заманеться. У ній тонули мешканці міста разом зі своїми дрібними повсякденними справами. Я закинув рюкзак за спину, і ми пройшли з 5 кілометра вздовж вулицею до самого кінця торгового кварталу в пошуках рьокана – готелю в японському стилі. Однак нічого такого не знайшли. У 1/3 крамниць були спущені жалюзі. Вивіска над вітриною крамнички, годинників наполовину відірвалась і, торохкаючи об стіну, гойдалася під вітром. Там, де раптом кінчалася торгова вулиця, починалася простора автостоянка, поросла густим бур'яном. На ній стояла кремова «Фейер Леді» і червона спортивна «Селіка».
Обидві новісінькі. Як це не дивно, їхня безлика новизна не суперечила атмосфері цього спустілого міста. Торговий квартал скінчився, і від міста майже нічого не лишилося. Широка дорога полого спускалась до річки, розгалужуючись перед самим берегом на дві – ліворуч і праворуч. Обабіч спуску стояли рядами невеличкі одноповерхові дерев'яні будиночки. Сірі, мов пил, дерева в їхніх двориках стриміли в небо своїми кострубатими гілками, кожного разу якось по-дивному обрізані. Перед входом до кожного будинку стояв бак для газу і коробка для доставки молока, а на дахах стирчали на диво височенні телевізійні антени. Вони обліпили небо своїми сріблястими щупальцями так, наче кидали виклик горам, які вивищувались над містом. «По-моєму, тут нема ніякого готелю», – стривожено сказала подружка. «Не журись, у кожному місті обов'язково є готель». Ми повернулись на станцію і запитали станційних службовців, як нам знайти готель. Обидва, старий і молодий, перший, другому в батьки годись, видно, нудьгували, бо взялись нам дивовижу старанно пояснювати, як добратися до нього. «Готелів у нашому місті два», – сказав старий службовець. «Один порівняно дорогий, другий дешевий. У дорогому зупиняються високі чини з губернаторства, коли приїжджають до нас, і влаштовуються офіційні банкети». «Годують там досить добре», – додав молодий. «У другому поселяються торгівці, молодь, загалом прості люди. Зовні він так собі, зате чистота, що треба, і помитися можна добряче». «Та от стіни тонкі, правда?» – сказав молодий. Після того якийсь час вони ще сперечались про товщину готельних стін. «Ми зупинимось у дорогому», – сказав я. «Грошей у конверті залишилось ще багато, досить багато, і скупитись не було жодної причини». Молодий службовець вирвав із записника сторінку і накреслив нам дорогу до готелю. «Велике спасибі», – сказав я. «А за останні 10 років місто помітно запустіло, правда?» «А як же?» – погодився старий. «З лісопилень лишилася тільки одна, а інших вартих уваги підприємств також нема. Сільське господарство звелося на нівець, і населення скоротилося. Навіть сформувати класи у школі не вдається», – додав молодий. «Скільки зараз населення?» «Кажуть, начебто 1007, але насправді це не так. Думаю, 1005, не більше», – відповів молодий. «Хто знає, може, цю залізничну гілку скоро ліквідують? Як-не-як, вона третя в країні за збитковістю», – сказав старий службовець. Вражений тим, що є дві залізничні гілки, ще більш занедбані, ніж ця, я подякував службовцям, і ми з подружкою залишили станцію. Ми спустилися дорогою вниз у кінці торгового кварталу. Звернули праворуч і, пройшовши метрів 300 вздовж річки, опинилися перед готелем. Старим і затишним. І з духом тих часів, коли містечко ще процвітало. Біля входу простягався до річки любовно доглянутий садок. В його кутку, засунувши морду в миску, спішило повечеряти цуценя вівчарки. «Альпіністи?» – спитала покоївка, проводжаючи нас до кімнати. «Альпіністи», – коротко відповів я. На другому поверсі готелю було тільки два номери. Обидва просторі кімнати. З коридору відкривався, як і раніше, з поїзда той самий краєвид – річка кольору кави з молоком. Подружка сказала, що хоче скупатися, а я вирішив навідатись тим часом до мерії. Будівля мерії містилася на безлюдній вулиці за два квартали від торгового кварталу і виявилась набагато пристойнішою, ніж я собі уявляв. Я просунув у віконце відділу тваринництва мерії картку з назвою журналу, яку я раніше використовував у ролі вільного журналіста, і почав розмову з того, що хотів би дістати довідку про місцеве вівчарство. Те, що в жіночому журналі зацікавились збором матеріалу про вівчарство, могло здатись дивним, але службовець у вікні відразу погодився впустити мене досередини. Зараз на пасовищах Дзюнітакі утримується понад 200 овець, усі суфолки. Як ви самі розумієте, заради м'яса. Баранина постачається готелям та їдальням, де користується широким попитом.
Я вийняв записник і почав занотовувати сказане. Можна не сумніватися, що цей бідолаха кілька місяців поспіль скуповуватиме цей жіночий журнал. Від самої думки про це мені стало ніяково. «Вас цікавить кулінарія чи що?» – спитав співрозмовник після того, як трохи розповів про стан місцевого вівчарства. «І це також», – відповів я. «Однак головне наше завдання – дати загальний портрет вівці». «Який загальний портрет?» «Одне слово – описати характер, спосіб життя, щось у цьому дусі». «Ого!» – здивувався співрозмовник. Я закрив записник і випив запропоновану чашку чаю. «Я чув, начебто десь у горах є старе пасовище, це правда?» «Ага, є одне. До війни там було пасовище, а по війні його реквізувала американська армія. І відтоді там вівці не пасуться. Після того, як реквізовані землі американці повернули, якийсь багач побудував там віллу і впродовж 10 років користувався нею. Та оскільки добиратись туди важко, він перестав там будувати, і вілла практично пустує. Ось тому місто бере її в оренду. Правду кажучи, було б добре її відкупити і перетворити на ферму для туристів, та боюсь, що у міста фінансів не вистачить. Передусім треба дорогу заново прокласти». «Ну, ви сказали, що місто орендує садибу». «На літо міських овець штук 50. Виганяють туди в гори. Бо пасовище там справді прекрасне, а тут навколо міста трави не вистачає. А от у другій половині вересня, коли погода починає псуватися, овець приганяють назад». «А як довго ті вівці перебувають у горах?» «Залежно від року, але загалом з початку травня до середини вересня». «А скільки людей їх жене?» «Один вівчар, уже років 10 той самий». «Я хотів би з ним зустрітись, це можливо?» Службовець зателефонував до міської вівчарні. «Якщо поїдете зараз, зможете зустрітися», – сказав він. «Підвести вас автомашиною?» Я спочатку відмовлявся, але від службовця дізнався, що іншого способу добратись до міської вівчарні немає. У місті не було ні таксі, ні автомашин в оренду, а пішки довелося біти години півтори. Автомобіль службовця проїхав повз готель і попрямував на захід. Потім вибрався на довгий залізобетонний міст, проминув похмуре болото і почав підніматися пологою дорогою в гори. З-під коліс з різким шурхотом вилітав пісок. «Після Токіо, напевне, наше містечко здається вам мертвим?» – сказав службовець. Я відповів щось невиразне. «Але ж воно справді таки починає вмирати. Поки поїзди ходять, ще якось тримається, от як залізничну гілку ліквідують, відкине ноги. Смерть міста – дуже дивна річ. Що таке людська смерть – зрозуміло. А от смерть міста… А що ж станеться, коли місто вмре?» «Питаєте, що станеться?» «Ніхто не знає. Всі просто тікають звідси, навіть не знаючи чому. Бо якби в місті залишилося менше, ніж 1000 душ, а це зовсім можливо, то все одно роботи для всіх не вистачило б. Тож, мабуть, нам справді доведеться звідси вшиватися». Я запропонував йому сигарету і дав прикурити від запальнички «Дюпон» з овечою емблемою. «Якби я подався до Саппоро, то мав би там гарну роботу. В дядькові друкарні бракує робочих рук. Замовлення надходять зі шкіл, а тому про завантаженість працівників можна не турбуватись. Це справді було б краще, ніж сидіти тут і перевіряти, скільки овець та корів приготовано до відправки, правда?» «Мабуть, що так», – погодився я. «Однак, як тільки подумаю про від'їзд, пропадає до нього охота. Знаєте чому? Якщо справді місту судилося вмерти, мені страшно кортить побачити, як це відбуватиметься власними очима». «То ви тут народились?» – запитав я. «Ага», – сказав службовець і замовк. Похмуре сонце вже на третину пірнуло за гори. Між двома стовпами на в'їзді до вівчарні була протягнена вивіска «Міська вівчарня Дзюнітаки». За вивіскою відкривалась дорога вгору, яка зникала в глибині Діброви з багряним листям. «Як пройдете Діброву, побачите вівчарню, а за нею оселю вівчаря. А як думаєте повертатись?» «Зворотна дорога йде вниз, а тому пішки спущуся. Велике вам спасибі». Після того, як автомобіль, звернувшись, зник, я
пройшов попід вивіскою і рушив дорогою через Діброву. Останні промені сонця надавали жовтому листю кленів оранжевого забарвлення. Світло просочувалось крізь крони високих дерев і тремтливими плямами розсипалося по гравію на дорозі. Коли Діброва скінчилася, спереду на схилі пагорба показалась продовгувата будівля вівчарні і запахло гноєм. Будівля була крита оцинкованою блягою і проткнута трьома вентиляційними трубами. Біля входу стояла собача конура. Помітивши мене, невеличка вівчарка на прив'язі вискочила звідти і гавкнула разів три. Вона була стара і сонна, в її гавкоті не відчувалося жодної ворожості. Я погладив її по загривку, і вона відразу присмірніла. Перед конурою стояли жовті пластмасові миски з їжею та водою. Як тільки я прибрав руку, задоволена вівчарка повернулася у свою оселю і, виставивши назовні передні лапи, поклала на них свою морду. У середині вівчарні висіла напівтемрява. Людей не було. Прямо по центру пролягала доріжка з товстим бетоновим покриттям. Обабіч тяглися відгороджені овечі стіла, відділені від неї жолобками для стоку нечистот і води під час прибирання. Тут і там за скляними віконцями на дерев'яних стінах проглядали обриси гір. Надвечірнє сонце забарвлювало в червону овець справа і кидало темно-синю тінь на овець зліва. Я зайшов у вівчарню, і 200 овець водночас повернули голови у мій бік. Половина з них стояла, половина лежала на вистеленій сіном долівці. Їхні очі вражали неприродно дивовижною блакиттю і чистотою. Здавалося, наче з них струменіють джерельця. Коли в них потрапляло світло, воно блищало, ніби штучне. Вівці ні на мить не зводили з мене свого погляду і не ворушилися. Декілька тварин пережовували сіно. Загальну тишу порушував розмірений стукіт їхніх зубів. Більше ніяких звуків не було чути. Ще кілька інших, просунувши голову крізь огорожу, пили воду. Але, помітивши мене, перестали пити і застигли, дивлячись на мене. Здавалось, досі вся отара думала спільну думу. Та як тільки я з'явився у дверях, цей процес тимчасово припинився. Все завмерло. Ніхто поодинці не наважувався щось вирішувати. А коли ж я зрушив з місця, вівці знову почали щось думати. У 8 окремих стілах вони раптом заворушились. Овечки у своїх стілах скупчилися навколо племінних баранів, а барани у своїх сахнулись назад і приготувалися до оборони. І лише кілька особливо допитливих, не відступаючи від огорожі, пильно стежили за моїми рухами. З їхніх продовгуватих чорних вух звисали пластмасові бирки. В одних овець сині, в інших жовті, а врешті червоні. На спинах тварин кольоровими маркерами були нанесені якісь знаки. Намагаючись не сполохати овець, я ступав поволі і безшумно. Потім, вдаючи, що не відчуваю жодної цікавості до овець, наблизився до огорожі і обережно простягнутою рукою торкнувся голови ягняти. Воно дрібно затрусилось усім тілом, але не тікало. Решта овець завмерла на місці і насторожено спостерігала за нами, так, наче вважала ягня своєрідним щупальцем, виставленим всією отарою для зондування мого наміру. Суфолки – якась дивна порода овець, з чорною вовною, але білим пушком на тілі, з великими вухами, відстобурченими вбік, як крила метелика. У цій напівтемряві їхні блискучі блакитні очі і довгі вольові носи чомусь надавали вівцям особливо чужоземного вигляду. Вони не нехтували мною, але не сприймали мене як свого, а, так би мовити, вважали тимчасовим видовищем. Декілька овець бадьору справляли малу нужду, і їхня сеча, здаваючи долівкою у жолобок, протікала під моїми ногами. Сонце вже майже повністю заховалося за горами, і блідосидній присмерк розпливався по їхніх схилах, як розчинене водою чорнило.
Я вийшов на двір, ще раз погладив вівчарку по голові і глибоко вдихнув свіже повітря. Потім обійшов вівчарню і через місток, прокладений над невеликим потоком, попрямував до оселі вівчаря. Затишного маленького одноповерхового будиночка поряд з набагато більшою коморою для зберігання сіна та сільськогосподарського знаряддя. Вівчар порався біля комори, складав пластмасові мішки з хімікатами на краю бетонованого рову завширшки й завглибшки 1 метр. Помітивши здалеку, що я наближаюся, він зиркнув на мене і продовжував роботу так, ніби зовсім не цікавився моєю персоною. І лише тоді, коли я підійшов до рову, він нарешті дав рукам відпочити і витер піт з обличчя рушником, обмотаним навколо шиї. «Завтра повністю дезінфікуємо овець», – сказав чоловік. Потім вийняв з кишені зім'яту сигарету, розладив її пальцями і запалив. «Усипемо сюди інсектицидів і скупаємо одну за одною, бо інакше зимою на них заведеться всіляка кузька. Роби це сам». «Ви що, глузуєте?» «Приходять 2 помічників. Вони, я і вівчарка, всі разом даємо собі раду. Особливо старається вівчарка. І вівці їй вірять, бо яка ж це вівчарка, якщо вони не мають до неї довіри, правда?» Присадкувати вівчар виявився на сантиметрів 5 нижче від мене. Років йому було під 50. Коротке волосся стирчало на голові, як щітка. Ніби стягуючи шкіру з пальців, він зняв гумові рукавички, обтрусив їх об стегно і запхав у кишеню штанів. Своїм виглядом він більше скидався на унтер-офіцера, зобов'язаного муштрувати новобранців, ніж на тваринника. «До речі, ви, здається, хочете щось запитати, чи не так?» «Саме так. Питайте. Ви давно на цій роботі?» 10 років, відповів чоловік. «Не знаю, багато це чи мало, але за той час я добре вивчив овець, а перед тим я служив у силах самооборони». Він знову обмотав шию рушником і глянув у небо. «Ви завжди тут зимуєте?» «Та як вам сказати?» – відповів вівчар і відкашлявся. «Загалом так. Податись мені більше немає де, а крім того, зимою роботи аж надто багато. Снігу в цих краях випадає 2 метри, тож якщо його час від часу не згрібати з вівчарні, дах провалиться і поховає під собою овець. Та й годувати їх треба, прибирати за ними, всяке доводиться робити. Коли настає літо, половину отари виганяєте вгори, правда? Правда. Важко гнати разом стільки овець? Зовсім просто. Люди з давніх давен цим займаються. Випас на постійних пасовищах закріпився лише останнім часом. А перед тим пастухи цілісінький рік переганяли овець з одного місця на інше. Всю Іспанію 16 століття обснували овечі стежини, на які не міг ступити навіть король. Він харкнув на землю і розтер плювок чоботом. «Загалом вівці, якщо тільки вони не сполохані, покірні тварини, і за вівчаркою підуть мовчки куди завгодно». Я вийняв з кишені фотографію від пацюка і показав вівчарю. «Це ваше пасовище в горах, чи не так?» «Ага», – підтвердив вівчар, – «не сумніваюсь. І вівці на фотографії також наші». «А як вам ця?» – запитав я, і кінцем кулькової ручки тицьнув у кряжисту вівцю з зіркоподібною плямою на спині. Він досить довго розглядав фотографію, а потім сказав: «Ні, вона не наша. Дуже дивно. Не могла ж вона затисатись сюди непомітно. Навколо пасовища залізний дріт. Щоранку і щовечора я сам кожну вівцю 1 за 1 перевіряю. Якби ж потрапила в отару чужа, вівчарка помітила б, а вівці заметушилися б. Та найголовніше, я ні разу в житті не бачив такої породи. Цього року, від травня, коли ви вигнали овець у гори, і до повернення сюди, з вами нічого дивного не сталося?» «Нічогісінько», – відповів вівчар. «Все було тихо, мирно. І літо ви провели в горах самотою?» «Чому самотою? Раз по раз хтось приїжджає,
То заготівельники, то начальство для перевірки. Раз на тиждень я і сам спускаюся до міста, а віці залишаться під наглядом змінника. Бо треба поповнити запашиці їжі та всякого дріб'язку. Виходить, ви не залишаєтесь у горах сам один, як відлюдник. Та вже ж, поки снігу мало, до посовища півтори години їзди джипом. Звичайнісінька прогулянка. А от як снігу навалить, автомашиною не скористаєшся. Ось тоді зимуєш, відрізаний від світу. А зараз на посовищі хтось є? Хіба що господар Вілли? Господар Вілли? Але ж я чув, що Віллою давно вже ніхто не користується. Вівчар кинув недокорок на землю і роздушив його чоботом. Точніше, давно не користувався, а тепер користується. Коли заманеться, завжди користується. За будинком я доглядаю. Є там газ і електрика, телефон справний, і жодна шибка не розбита. А в мерії мені казали, що у Віллі ніхто не живе. Та що вони там у мерії знають? Я вже давно, крім міської служби, працюю на господаря Вілли за приватним наймом і зайвого не балакаю. Сказано мовчи, і я ані талень. Вівчар сягнув рукою в кишеню за сигаретами. Пачка виявилась порожньою. Я приклав до наполовину використаної пачки ларку, складеної вдвоє десятитисячну банкноту, і передав йому. Якийсь час він дивився на подарунок, потім узяв, вийняв з пачки одну сигарету, сунув її в рот, а все інше запхав у нагрудну кишеню. Дякую. Ну, то коли господар прибув? Весною, здається, у березні. Тоді сніг ще не починав танути. Якщо не помиляюсь, після 5 років відсутності. Чому саме того разу, не знаю. А втім, це його справа, мені нічого туди носа пхати. Казав мовчати, отже, напевне, була якась причина. У всякому разі, відтоді сидить там у горах. Харчі і газ тишком-нишком купую йому я і потроху доставляю джипом. З такими запасами він цілий рік протримається. Господар часом не мого віку і не з бородою. Ага, відповів вівчар, саме так. От тобі маєш, сказав я. Фотографію вже не треба було показувати.